Долар даний державі і даний е, приватному гравцеві, що приватний графік з долара зробить 2-3 долари, а держава зробить максимум ще 1 долар, а то й пів долара. Ну так. це проблема ефективності інвестицій держави. Тому вона інвестить лише туди, де не хоче інвестувати ринок, так чи інакше. Е, і цей. Але дивіся, подивіться з іншої сторони: українські капіталісти, попришнюк, ви вдумайте, скажу, в поняття. Це національний капітал. Слухай, ну але ти не згоден, що попришнюк не в собі трошки. Він, давай, Важливо на питання, яку роль він грає сьогодні в суспільстві? Важливо. Все, він ж прем'єр не поставлений. Да. Більше того, ти знаєш, що може бути найбільше. Ну, поки його відосики набирають міські переглядів. а ти знаєш, це, що найцікавіше, що не саме цікаве? у нього є бажання зробити добре. І, да, в, і в нього цей, от як мілей, теж сказав, що я цей. А мілей сейчас, коротше, ніфі... ну то він в деяких моментах лібертаріаніст, а в деяких він там, коротше, не ніфі... все просто в нього. І він, ну, вроді, в нього все потім виходить, тому що він не прийшов прямо все розвалити. Тому що він з реальностю починає штовхатися, розумієш? Так, да. да. я розумію, що ну, те, те, що інколи наївно дуже говорить про це тому, що у нього десь ось цифри не вистачає. Це знаєш цифра з комуністів? У да. нього міністр фінансів був комуняка, а робив такі ліберальні речі. Потому, <рив> що <рив> в нього, тому що ну, ну, з гімдева свалу не було, тому що ну, якби, треба було економіку хоч як там піднімати, а комуніст не працює. розумієш? да. ну, тому як би, я би дивись, я якраз на чот попорошника в нього, по-перше, в нього роль бізнесмена він офігенно виконує. А по-друге, я думаю, що навіть. Ну, я він не буде владою ніколи. Але я думаю, все-таки, що якщо в нього є чисті нормальні наміри, і він буде стікти це все, то все буде окей. Тому я тут менше парі. Так що починаємо? Давай що. Давай два часика хорошо проговоримо цього разу. щоб я в 10 якраз у нас до 10. ми можемо взагалі менше. Ні, два два а два і <сум> три знову. Я не знаю. Ну буде коротше, як є, Давай. Спецвипуск ут 2. Валентин Краснопьов, останній капіталіст. Я весь час е, зависаю, щоб не переплутати з кляти раціоналістами. Mm -hmm. Ми з не, не познайомилися та, особисто нещодавно. Нормально все. Да, буває. Е, ви дуже гарно подивились е, минуле відео. Ми розуміємо, що звісно, повторити таке ви не зможете. Ну, хоча, якщо будете прям добре дивитись і ще шарити відео, то може й зможете. Але <ріст> я не, не вірю. От, е, втім, є ще питання, які хотілося б обговорити, е, і ми це спробуємо зробити. Давайте. Е, план такий: хочемо поговорити про національну стратегію доходів, яку презентували під новий рік е, Міністерство фінансів. Е, хочемо, Я хочу попитати, бо про це всі написали, а мені цікаво, як так вийшло про те, що Німеччина стала багатшою, ніж Японія. Е, і, е, і ще одне буде питання: сюрприз для тих, хто додивиться. Е, от, е, національна стратегія доходів. Е, її вихотили під Новий рік, е, і вона ну, на рівні там коментарів і обговорень. В на якихось майданчиках, які я, за якими я слідкою викликала швидше невдоволення, що це підсунули під Новий рік, не зрозуміло що. Я дивився, готувався до нашої розмови обговорення профільні. Вони не побагато не збирали. От був цей центр економічної стратегії, робив, там був Гетманцев, mm. був Марченко, були там експерти і так далі, там, типу, 2000 переглядів. Але мені здається, що це дуже важлива штука, е, чому важлива, е, я колись ще ми надовго починали робити подкаст, е, і я жартував про те, що є це здається, якесь є правило журналістське, про те, що якщо в новині є слово законодавець пропонує, то можна не читати. Е, ну тому що законодавець пропонує це багато депутатів, вони піаряться на чомусь, і їм треба створювати інфоприводи. І тут ця стратегія, це ж ну не реально діючі акти, це якесь бачення. Та, та, та. Але мені подобається і там в усіх цих обговореннях кажуть, Боже, як класно. Нарешті держава щось говорить наперед. Типу, у нас є такі обмеження, і ми от плануємо до 2030 року робити отак. Ви бізнес, ви суспільство, готуйтесь до цього. Зробили вони це не з доброї волі, а по вимогам МВФ і, мабуть, ЄС. У нас як там, завжди, мікс, мікс вимог, і то, що хочеться зверху накинути, це, це життя таке у нас. Люблять у нас ну, замоскувати під європейські вимоги багато чого що самому хочеться. Типу, ми взагалі самі збирались, але якби ми це не зробили, то нам би ноги От. Але якщо подивитися, що там зсередини розтягували, то там кошмар. Значить, фопів відміняють прогресивна ставка. І, і, взагалі, ми всі помремо. Яке у тебе ставлення до національної стратегії доходів? Е, перше, потім почали обговорювати, і то, значить, проблема була в тому, що вона розроблялася дуже все ж таки. Не мало хто про це знав, і це ну, це вже постфактум обговорення якісь були але. Чому це не було дуже публічно зроблено? До те, теж це стратегія, це не ми бюджет на наступний рік у військовий воєнний стан, точніше обговорюємо так. Ми обговорюємо те, як ми бачимо в цих складних умовах доходи безпосередньо держави. І я вважаю, що представництво різних груп, особливо якщо ми говоримо про тих, кого ця проблема чіпається. А там ж проблема з самим, ідеєю самого малого бізнесу. Так? От. І проблема обговорення на стратегії в тому, що вона не враховує ряд таких, я б сказав би. Назвичайно проблемних е, таких речей в українській державі, починаючи саме, наприклад, з існування солідарної системи, яка повністю демо, буде, демотивує реч. повністю всіх підприємців, ну не те, не що підприємців багатьох сплачувати податки в тій мірі, в тій класичні, які вони розуміли. Так? Тому, е, перше, мені не подобається, що саме сам документ він не був нормально так, широко обговорений залученням з багатьох сторін. До речі, ця логіка була далі підтримана. От, е, цей, е, там бізнес рада при адміністрації. Президент, uh -huh. так, коли ця ситуація сталася uh -huh. з, теж цікава тема. По, про, по, Мазепі, oh, да, по давай, Мазепі. Да, не потім поговоримо. Е, в цей, коли в, хочеться, як раніше, щоб було тільки, а як по-новому, не хочеться. І тому ми шукаємо, де є чорне-біле. Нам одним хочеться всіх бізнесменів назвати білим або чорним, а іншим всіх. Державу, да, хто намається рамки правові формувати, те, щоб білим, чорним, а там немає такого, да? Да. Але і, тому, с... і тому ми тих бізнесменів, у яких багато підписників, покличемо в спеціальну раду. Спеціальну раду, да. і тобто логіка та яка, що там був представлений ну, інклюзивний системи? Ні, і навіть там не було. Набрали е, таке, що якесь дружнє коло, да, туди зайшло. От. На бо, мені ті, ж одні і тієї. Воно не, не те, що дружнє, воно піарне. Да. Таке, типу при, при, прилічне. Так, е, тобто Логіка така, що немає цієї інклюзивності. Ну, і звісно... Ідея вбити повністю спрощену систему, не розбираючись в глибинних проблемах, теж це ну дуже насторожує. Насторожує е, накручування нереформовані фіскальні фіскальній системі слідчі оперативних функцій. Це теж дуже сильно насторожує. От і там е, ідеї таке таке відчуття, що всі хотілки, е, фіскалів, чиновників, політиків, які виступають за дережицьку сторону, а не мотиваційну сторону, так е, були виконані всі ці хотілки, А хатєлки, точніше, а хоч хоч якесь обговорення і пошук компромісу з людьми, які виступають за мотиваційну систему, uh -huh. і, зокрема, фіскальну, там ще там не, ті ідеї не існує, от. і це дуже обурює. Тому давай говорити про це. Але вже заход перший був не зовсім правильний. Нашу uh -huh. думку. Більше того, от зараз ми пишемося, коли вийде цей подкаст, чи як краще називаємо. Да, буде петиція. Ми з ціною держави робимо про те, що все ж таки не можна так посилювати. Фіскальні органи, і треба, ем, треба думати над тим, як ви будете працювати з е, спрощеною системою. Особливо, якщо ви хочете вирішити проблему відсутності мотивації, е, які проблеми чому б'ються на ФОПи, теж будемо говорити. Да? Це і традиційні проблеми безпеки, це відсутність у ринку капіталів. Немає мотивації формувати е, е, компанії. Краще яким чином? До речі, бізнес шукає у нас і капітал в країні. один з основних форм. Це франшиза. Угу. А в основному це є ФОП. Ну, от я відкриваю магазинчик. Ну, це угу. і все. Тобто, я компанія, я не можу залучити багато в Україні грошей. Я починаю битися і не угу. тому, що навіть такі такий хитрожопий. А хоча є є і такі, це правда, цю проблему треба вирішувати. А тому, що мені ну я так швидше капіталу знайду в, в українцях, які там хтось там угу. Ой, це, заробив, і таке інше. Це, це ти, до речі, прям глибоко копнув. Давай знаєш що, давай я буду трошки уточнювати, бо ти говориш про деякі штуки, а я подумав, що можливо не всі розуміють про що йдеться. Давай значить прихлопнути спрощену систему оподаткування, там би прихильники цього документа вони б з тобою посперечалися, бо вони кажуть, що ФОП залишає. Ця більше того, і це не можна не визнати. Те, як вони пропонують, має визнач... виглядати ФОП в майбутньому. Це прям прикольно. Тому що зараз, скільки б ви не говорили про те, що таксер і так далі, але ну це треба вміти. Е, ну от моя мама, вона ФОП і вона потребує допомоги. Щоб працювати зі звітністю, з оцими всіми речами. Вони кажуть, що буде взагалі просто відкриваєш ФОПівський рахунок в банку, який помічений, все, це ти відкрив ФОП. Закрив рахунок, вважай, закрив ФОП. Там якесь там буде автоматичне стягнення чи щось таке. Оце вони обіцяють зробити супер просто, але вони хочуть звідти прибити купу видів діяльності. І вони, якби, прямо говорять, що є така велика проблема. Того, що е, бізнес через фопів оптимізовує. Своє податкове навантаження. Ну, коротше, людей замість того, щоб брати в штат, оформлює. Не як тільки, я кажу, і ще і й і, і, і да. капітали залучають через ФОП. Але... О, а, а ти кажеш, і це дуже резонно про те, що а у нас часто, ну справді, у нас, коли от росте компанія якась, вона в якийсь момент ну, зрозуміло, як це? Знайдений продакт маркет фіт людству людям потрібна ця послуга, її тепер. Треба масштабувати. Так. В розвиненому капіталізмі це називається компанія, яка потребує інвестування Series A. Це знайдений продакт маркет Fit, треба масштабуватись, купа на ринку капіталів грошей, вони залучаються, і людина починає Фаре. там відкривати, яка як Аврора у нас відкриває там скільки так. там 140, 742 магазини в день. Ага. Але у нас. Часто це неможливо зробити, і, і, і тому підприємці часто йдуть на ринок франшизи. Вони кажуть: А давайте ми будемо залучати партнерів. Інколи їм це справді потрібно, а інколи вони це роблять і дуже часто. От я не дуже От по франшизі, наприклад, розетка працює е, у них. Ну, їх пункти видачі це франчезі. Я не впевнений, що на американському ринку вони б залучали цю модель. Вони просто б масштабували а, власні. Ну, та, та, та. О, але в них немає тут капіталу. Немає. І, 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 і іноземний сильно не затягнеш, і, особливо і, зараз. Так. І навіть фонди, які працюють, там, умовний Horizon, для них, е, ну, для них покрити е, роздрібну мережу розетки це трохи дорого. Це треба більші фонди. Для цього, от і це, звісно, має місце. Я я тут згоден. Але на доу є такий мем, взагалі, коли хтось говорить і каже, схема з ФОПами. Завжди хтось приходить і каже, ФОПи це не схема, це легальний спосіб, значить, там відносин між компанією і підрядниками. Це оптимізація, часто і оптимізують податки в світі. Всюди оптимізують податки в, в рамках законних, яких існують так. Хтось там, як часто да, в цих фільмах американських, впишемо, що ми туди з'їздили, поїздили, витратили, перевитратили, щоб зменшити кількість. Самого об'єму безпосереднього податкування, і вже о, цей що залишилося вже, от тільки з цього і податки будемо платити. Це туди впіхнемо. Часто, наприклад, о, на Заході беруть кредити часто для того, щоб зменшити да, поле оподаткування. Або можуть навпаки, взагалі, о, якщо ти там, якийсь долучений до бізнесу, маєш бізнес, то вони в лізінг беруть на юріків на своїх, щоб зменшувати <тас> податкування, там ПДВ не платить і багато. <тас> Мільйони завжди в будь-яких суспільствах і до речі, в, в нас є таке ехо цього. Наприклад, от, хто е, має знайомих, які працюють в медичній сфері там, медичними представниками, у них там всі автомобілі в лізингу. В цьому випуску ми будемо багато говорити про бізнес та підприємців, бо без сильного технологічного бізнесу Україну не побудуємо. А знаєте, що сприяє розвитку бізнесу? Правильно. Якісна освіта, яка дає практичні навички. А наш постійний партнер Гілель АйТі Скул має чудову лінійку бізнес-навчання Power BI, Microsoft Excel, NoCode, Generative AI і навіть курс по джира. Це дуже сконцентровані курси від 7 до 20 занять, де метою ставлять не просто відчитати матеріал, а щоб ви здобули конкретні навички. Бо всі ці інструменти, хоч і давно відомі, але давайте будемо чесними: ніхто добре не знає Excel. А про Power BI я взагалі мовчу. При реєстрації за моїм посиланням ви отримаєте 500 гривень на навчання. А взагалі, гілель IT скул це краще місце, щоб спробувати себе в IT чи діджитал. Окрім того, що я розказав, там є чудові курси з програмування, тестування та менеджменту. Посилання в описі під відео. Зараз є контекст, об'єктивний. Давай про нього почнемо і ми його легітимізовуємо. В країні є війна, нам треба гроші. Так? Це правда. І, от. і е, е, треба так чи інакше шукати консенсус і виходити в білу. От. Проблема в тому, що виходять в білу в основному завжди. Який би не був би цей би контекст, виходять Біло завжди не моральним імперативом. Хоча він теж про всі ми маємо думати над тим, як максимально сплачувати податки. І не ну, зараз зараз країні війна. Хоча інші люди насправді платять і податки, і донати, і для них ти поняв, це змішана дуже сильно система. Але суть яка, що е, зменшення тіні в економіці відбувається через культурну зміну і через інституційну зміну. Інституції стають краще, врядування стає краще, витрачаються прозоріше, якісніше. Люди це бачать, люди самі дозрівають до певного рівня, накопичують капітал, розуміють, що вони мають платити податки, вони сплачують податки. Плюс дійсно контролюючі органи починають включатися, але вони легітимні, тому що там немає майже дірок, без стосунки, дорогі друзі. Вибачте, є процедури, їх треба виконувати. Да? І починається от багато такий складний процес, коли там Польща з 20% тіні там, опускається до, до, до 17-15, нічого ні, не 11% в тіні. В Україні було десь 30 тіні приблизно. До речі, після Гетьманцева вона підросла до 32 відсотків. 32-29 в Україні десь було приблизно. А хто, а хто в тінь пішов? Ну, трошки піднялося. я причин не знаю, але одна з причин, може бути справді, що люди там, там полякалися тих всіх е, ну, Ре. по, -по, по секторам. А, мабуть, і Ну так, да, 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 да. ні, це оцей. Часто тіні, багато тінь, Ну, Людина ж живе, вона десь там, там, як в Україні є різні, є там, там Шабашка да? халтурка чи ще щось зробила, не оподаткувала, пішла собі далі. Тому давай вийдемо з того, що в нас, справді війна, і нам треба рухатися, як мінімум, держава має знайти більше. Ресурсів для своєї функціонування, особливо питання щодо зброї і підтримки збройних сил. Так от і давайте тут шукати, що ми можемо тут зробити взагалі. Як систему перекроювати. слухай, ну ти погоджуєшся, що багато компаній є, які там маніпулюють цими речами. Ну Я... і з великим рахунком, ті, хто в публічному дискурсі кажуть, ми багато донатимо, не піднімайте нам податки. Вони ну не праві. Е... Яку, Це яку ми хочемо ціль мати? Ми хочемо мати і податки і далі ріст економіки, чи ми хочемо максимально зараз зняти податки, як в останній раз, тому що ми е, в, тут, бі, Давай так, і, і, того, і того, і того ніколи не буде в крайню сторону. Да? Нам треба і ріст економіки, і максимальні податки. Зараз ми с, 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 переходимо в більш максимальні податки. У нас війна, нам треба гроші. Тому ясно, що щось е, підвищуватися точно буде. От, як не податки, так акцизи, мита е, ще питання. До речі, що є багато внутрішніх джерел, які можна далі закривати. Це працювати з безпосередньо з якістю фіскальної системи, є контрабандисти, ще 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 щось. Або люди, які там виготовляють підакцизні товари, не, угу. не та, і ну коротше, треба думати в багатьох напрямках, де шукати ці ресурси. До речі, це якось не питання. Говорили, наприклад, про тюті вироби. Ну, всі знають. Де вони робляться, ті, які не платять акцизні збори, ново ну, і продовжують там робитись Да. Тому цей тут і знову таке питання, чи хочемо ми, щоб далі в Україні розвивалася економіка, розвалися. От люблять, да ось і то я дуже скептично ставлюся до цих паст, але є багато там послуг, де у нас справді на хорошому рівні можна сказати навіть дещо як в Європі, так але люблять писати, що у нас краще ніж в Європі. Да, там от інтернет у нас такий класний, у нас такі сфера послуг, хороша та. та, та але вона теж розвивається за якісь гроші, і яких яким чином намагалися вбудуватися. Тому я взагалі бачу проблему Фопів. Дійсно, треба думати стратегічне концептуальне рішення, чому великі компанії б'ються на ФОПи. І одразу вибігати з дубінка і розказувати, що вони тварі оптимізовують податки, виключно через це, ти знову-таки, до чого ти йдеш? Ти йдеш до того, що частина легалізується, частина зайде в тінь, не реформовані фіскальні органи, корупція зростає і. ну, no. Пішло, поїхало, розумієш, тобто, цей. Е, я би залишив би ФОП справді, як він був, треба думати, яким чином система має бути, щоб це були люди, які починають свій бізнес або мають невеликий оборот бізнесу. От е, друга, ті, хто користується цією послугою, так клієнти ФОПу, це ті, хто займаються такою. Знаєш, робота на межі, він може бути і аутсорсингом, а може і компанія однієї аутсорсити. Поняв і цей айтішник послуг, да яка от така от дуже е, часто може айтішник справді брати 10 різних подрядів на западі за місяць і може, зробити, та. Та? і він справді підприємець. Він самозайнята особа Лой, ну, то в нього немає парасольки у вигляді е, е, it компанії і він заробляє своїх там 3-5 тисяч банків. Так, і, і часто у перукаря, наприклад, теж немає парасольки, і він для бізнесу ще більший підрядник ніж айтішник. Для... Ну так є така прокар часто, і може бути теж фопом. До речі, це нормально. Так. От але цей суття, що да, це друга я би її заводив, і оскільки вони отримують е, максимальну кількість ресурсів. За е, заводять часто західних тому ну, валюти так. Я б не заводив би їх зараз прямо, оскільки це сфера, яка виросла і напороджує дуже багато і робочих місць, і, і це і є така генеруюча да, і капіталом, і там на айтішніку, там три бариста, два, ну, коротше. Да, тобто, ну, Слухай, ну це але, ж маніпуляція. Але, але чому це маніпуляція? Ні, вони справді вмі, Дивись, це група людей, які активно вміють інтегровуватися в західну економічну систему і затягувати сюди велику кількість капіталів. Тому ти намагаєшся шукати. Uh, відповідь така, що давайте їх загонимо в 40% 22% там, ЄСВ, 18 uh -huh. ПДФО, ще щось. Це теж не відповідь. Nie, просто. Треба... А, чим, to... а чим гірший uh, якийсь там інженер металу, не не але, але, але галузь вже сформована, і вона, uh -huh. і вона дуже сильно залучає і розвивається далі. Тому треба шукати. От зараз як як сформували, так, як варіант? Будь ласка, давайте знайдемо. Компромісний варіант, де буде збільшене податкування, але буде консенсус безпосередньо цих людей з державою, і вони там десь будуть щось там оплачувати. Тут, тут знаєш, от в цьому місці дискусії зазвичай перестрибують на яке питання. Але ж всі ці компанії вони інкорпоровані не в Україні, тобто, максимум, що ми з них можемо, держава з них може отримати, це от збільшені податки на доходи фізичних осіб. Тому що виручку прибутки самої корпорації вони сюди не заводять, і не через податкові причини. А через правові політико-правові і проблеми з силовиками, ну водись, то, Більше того, ну, а як, от коли в європейському союзі багато там в Ірландії сидять, що тепер? Ну тепер що тепер бігати єврокомісії, прямо викручувати руку ірландців і всім іншим компаніям? Тож тому дивись, тут питання, що ми хочемо. Ми хочемо подальший ріст економіки і залучення сюди капіталів для того, щоб мати ресурси, да чи ми хочемо е, знову таки, ми з повістки не, не відкидаємо те, що нам треба ресурси для того, щоб захищатися. Але перше, ФОП має бути для тих, хто справді. Самозайня, самозаймає себе, має невеликі обороти і справді займається або самозайністю, або підприємництвом, а не виконує ну, послуги працівника. Друге, ми визначаємо, що в нас є галузь, яка зараз на сьогодні передова, вона залучає багато капіталів, тому ми створимо стратегію її потім інкорпорування в загальну систему. Цей, але вона має особливі ці умови, і ми визнаємо, що це особливі умови вже де факто існує. До речі, де факто є. Так? А третє це дійсно вже великі підприємства, які чомусь б'ються на ФОПи, і треба визнавати причину, чому? Права культура, відсутність капіталів, і пішли-поїхали. І, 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 і з ними теж треба... Тобто проблема фобів, вона, я кажу про те, що вона багато грана, тільки на три зараз групу розбив її. Да? Mm -hmm. От, а вона насправді там набагато більше. Тому е, отак просто е, через коліно ламати цю систему, то чише і там, е, вони та розказують, що це відкрив закрив рахунок, питань немає. Але з, інш, з іншої сторони е, багато бізнесів справді. Вони у нас повідкривалися, ціла купа послуг саме тому, що існувала ФОП-система. Що з ними буде завтра? От вийшла вся стаття, да, от ми говорили з тобою по текстах. Угу. От, що Ой, вам? да, шикарна стаття а, в да. лапках. А я-я, а, а, і п'ять відсотків саморота плати е, фоповіць, а з цього з, з учительки, як завжди беруть учительку, то з максимально щоб боліло серце. У ну, от моя перша вчителька, вона платить тільки податки, а у цей ФОП ви ну, та, Там тексти, тексти зробили, як завжди. Вони роблять з гарною інфографікою. Типу, давайте порівняємо. І там з самого початку кажуть: от дивіться, беремо трьох людей, які платять однакову кількість податків. Це вчителька, айтішник в Дій Сіті і Айтішник ФОП. Mm -hmm. І виявляється, що на одну і ту ж саму суму податків чистимо. Вчителька отримає 12 тисяч гривень, айтішник в Дій Сіті 70, айтішник на ФОПі 90. І як же так? Але, і от дивись, але тут ми підходимо до чого? До того, що. Але вони розглядають ситуацію, яка справді часто існує. Існує, але. тільки один аспект. Але... але ФОП придуманий не для того. Він придуманий для того, і оцей податок з обороту, його суть в тому, що. Окей, вам не треба адмініструвати весь свій облік і так далі. щоб Рахувати, скільки ж ви насправді заробляєте, так. тому ви можете це спростити так. зекономити на цьому так. кости свої, але будете платити 5% з обігу. Так. І, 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 ну, і неважливо стільки та, ФОП треба, щоб далі розуміли люди. ФОП – це не та людина, яка отримає котлету в 100 тисяч, тільки 5% плати, все остальне забирає в кишеню. Часто ФОП це людина, яка 70-80% всього оборотку витрачає на. Комунальні послуги, орендавомашини, оренда, оренда та заради да, там закупівлю того кави і все таке інше. І вона насправді 20% отримує прибутку, 5, це вже 25% податків. З неї вже хлоп, і немає. Але суть яка, що ем, я що хотів сказати ще в цій історії, що ем, не можна е, так просто впроваджувати доход систему національних доходів, широко не спілкуючись про всі пласти цієї проблеми. А в нас не хочуть говорити добре, широко і публічно про ці Ви викотали потім за два місяці щось там пообговорювалися, і зараз вони вже обговорень не буде. Е, так, про обговорення це навіть не буде спечати. Більше того, є ну, це, цікава це, ще ідея. Є ще ідея, ще цікава, де тих третя от група ця великих Ну, Давайте подумаємо, як Естонія зробила до певної межі. Да, податок на виведений капітал не є якоюсь. Там якось ліками там панацеєю від всіх проблем. Да? Не факт, що він набагато краще ніж податок з Ну, не, взагалі не факт. Тобто, в час у нас просто роздули прям, що ПНВК це прям вже, така вже дуже прогресивна. да, да, але якраз з проблемою українських інституцій фіскальних тому і трошки рятувало краще було. Да? От ну давайте для них це придумаємо. От, запровадимо теж як форму, так але треба дивитися. Да, до речі, до речі, гарне питання. а чому не можна податок на виведений капітал для і для інших росов. О ти маленький був ФОП, далі зростаєш, хочеш піти. Ну давайте на ПНВК зайдеш і далі будеш собі розвиватися. Слухай, але тут теж такий момент: от ми так тримаємось за цих фопів, але ну ти ж знаєш що можна створити ну ці групи, вони є і для товок, наприклад, і можна зробити товку на третій групі. Там буде такий самий ліміт. І, і, і робити діяльність більше того. Ну там зрозуміло що там як тільки ти захочеш. А, і там ще й податок на прибуток е, не дуже високий. Е, ну він там скільки? Він менше ніж ПДФО. От, наприклад, я та е, у мене є діяльність IT, є діяльність медійна. Ну це ж різні речі. Так. Вони не перетинаються між собою. Ну, і в мене тоді, по ідеї, має бути двітовки, коли е, так. зможу це собі дозволити. Але там же інша проблема починається. Там проблема з цим пеклом адміністрування. Цього всього. О, от і все, а ще в інституціях, які ніфіга не реформовані. Я ж тобі кажу, яка проблема буде? Що вони загонять всіх в. А ти уяви, як, скільки підприємців зайдуть в, в звітування. Угу. І як навантажиться податкова нереформована фіскальна система, скільки це збільшить далі е, е, моментів зловживань, може бути софт податковий найгірший державний софт. Та, та і цей. І, і, це, і виходить, що е, суть яка, що таке не стратегічна і не публічне ставлення до такої документу, е, просто дивись, контекст нікуди не дівся. Україна країна з мінімальними капіталами на ринку, тут небагато їх. Угу. Правові умови краще, ніж було. Еволюцію ми бачимо. Да? Я завжди згадую цю історію. Я люблю спілкуватися з людьми, які багато років на якомусь ринку. Я з декількома адвокатами говорив, давай, друзі, Друг... люди працюють з початку 2000-х. І кажу, скажи об'єктивно, що краще стало чи ні? От давай. Я люблю взагалі більш еволюційні процеси проглядати, ніж оце-все там... от, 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 знову. Нас коруп... О, у нас більше корупція, ніж. Вони кажуть, що еволюція велика. Можна захищатися, можна захищати себе, можна е, справді нема. Ну тобто сама культура в судах, вона стає кращою. Вона ніфіга не ідеальна. Тобто, я тут не захищаю, що у нас судами все прекрасно, да. Але процес всюди і з поліцією, і навіть з тою прокуратурою, яка там сама хілєсова піта, да, у нас, От, але суть яка, там ну ще це, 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 прокуратура, це окрема історія. От, але ну, йде, йде генеза так правової системи, але ці проблеми вони лишаються, вони все одно є. От і з цим набором всіх проблем, якби якщо так от просто перевести прям всіх на одну систему. Воно ж, понімаєш, воно ж, якщо вони мають не мають е, оптимізовувати легально, будуть оптимізовувати нелегально. Тоді тінь збільшиться знову. Добре, Т тоді таке питання. А, а от як до аналітика, а ми можемо якось от ти, ти кажеш, давайте не чіпати айтішників, бо вони молодці. Ні, ні. Переводити е... їх. має бути розмова, дискусія. Треба, треба їх переводити в формат, де вони будуть продовжувати залучати такі капітали, угу. де вони можуть угу. комфортно працювати, бути коронкознат конкурентно знатними зі світовим ринку. Інше. Але, звісно, вони не можуть прям бути ФОПом, якщо вони працюють як найманий працівник на Угу. Uh -huh. Але тут кажу, тут проблема існує, яка, що є працівник айтівець, який не працює на галерії, який є підприємці самозайманим. Да, зробити. не заважайте йому працювати. До речі, таких багато, і до речі, кризи таких, кількість таких людей будуть пом примножувати. Так. І, за... і самі замість того, щоб дозволити йому тягнути сюди долар і євро, uh -huh. uh -huh. ми його захлопнемо нафік. І, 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 що ми, і що він буде тут робити? скажи? Зробить товку. Так, звісно, а і ви собі як адміністрація, скільки mm, о, ну, о, або поїде в Польщу. А, а більше того, і інше питання. У нас от на, на, на стіною держави нашими друзями, от таке от питання існує. А чому немає е, дальшого процесу, от ти кажеш, на гірший сайт? А оця тема з, з цими з актами виконаних робіт. Ну що, до скільки вже можна? Ну, да, це скільки жаль. вже можна мати цей бред просто обліковий, який треба пачками? Я коли спілкуюся там з іноземцями, там недавно спілкувався з фондом. Вони коли приїжджають і такі акти виконаних робіт, у них там в Берлін до них, вони ржуться. Вони що це, що це приїхав? А треба зберігати, тому що ну, це документи важливі. І ви заводите людей в по суті в, в натовку в оцей от в світ паперів, прекрасний. А зменшувати цих паперів ви не хочете. Сіна держава взагалі підраховувала, що до 3% ВП витрачається на, тільки на актах цих всіх, дофіга дуже дофіга. До От навіщо це робити? Тому знову теж не враховано. Дивись. Я не хочу зараз там тримати позицію про те, що нічого давайте не трогать. Я ще раз, я контекст, прекрасно розумію. У нас війна, нам треба ресурси. О, а чому тоді от є ж такі ідеї? Давайте просто зафігачимо всім військовий збір, який буде тимчасовий, поки це ну, треба. Зовсім, це, це такі прості рішення. Ну, але в цій системі, дивись, я. Вважаю, що ми маємо серйозно поставитися до нашого стану. Ми маємо вже думати над конструктом держави в фронтирному стані довготривалої екзистенційної загрози від вісі зла. Uh -huh. Дорогі друзі, коли остаточно Китай розпрощається торгівельно з Америкою, це станеться десь до 2030 року. Ми не знаємо, в якій ролі він буде, зокрема, і в цій війні. Uh -huh. Я не кажу, що так буде. Я кажу вам один з сценаріїв, що може буде відбуватися, коли вже нічого не буде здержувати Китай. Ну коротше, щоб перемогти в цій війні, треба поводити себе так, як ніби ми збираємось воювати дуже дуже довго. Да? 100 років е... якщо так просто, оце от, однася от, от Кастилі, да Кастиль збільшити військовий збір. Ні, якщо буде не хватать, то треба і збільшувати, то питань немає. Але збільшувати, щоб компенсувати нас велику тінь, це кастиль, да? Збільшити, щоб ще більше, збільшити, це збільшити. А щоб нічого ніяких реформ не робити, консенсу не шукати стратегічну рамку не визначати. От а просто давайте влупимо ще зверху військового збору. Це кастиль. От, ну кастелями ти далеко ну, не побудуєш е, фундаменту нормально, моя думка. Така. Е, питання до тебе як до аналітика. А як приховати? От ти сказав, що е, ти зреагував на те, що я сказав, що е, айтішники не чіпать, е, зрозуміло, що позиція складніша, е, що вони піднялись на і це надов теж часто в обговореннях. Ну працює не не чіпай. Ну це ж інженерний принцип. Та -та -та. Е, і от якщо воно так працює, якщо воно. Розцвіло і е, становилось на от таких правилах навіщо їх типу псувати. Як порахувати, от воно через цих 5% чи через те, що в нас багато інженерних вузів, і де, е, і, і де та межа, тому що ну в дій сіті, от всі ж it компанії сказали, ну не всі, але багато хто сказали, що ок, умови, там же ж вища, якби ставка виходить, де да, факто да, да. там 10 виходить, да. чи навіть ще більше? Е, Тобто це теж окей, кажуть великі гравці. Може, це вони кажуть взагалі, щоб собі маленьких е, конкурентів задивити. От виходить якийсь япам і каже, нам нормально 15, бо, бо їм нормально. Е, як порахувати, а якою вона має бути? А тут це багатогранне питання. Треба визначити, що яка, яка ціна тішника, які умови він має в, в конкурентних країнах, так? які можуть видавати схожий по якості продукт. От, ну, наприклад, там дивимося, що вони в поля... у поляків, що у німців, що у які там у Вови. До речі, ти, ти, ти знаєш, що ми так говоримо про IT, А в Польщі. Знаєш скільки в Польщі Айтівці? Mm. Ну як ти думаєш, більше чи менше, ніж в Україні? Мені здається, менше. Вдвічі більше. Так? Прикинь. Там, мабуть, половина цих це, ну, влада. Звичайно, що ну, геймінг у них да, нормальний. Тобто... Ну, Геймінг і, і не тільки, виявляється. Просто в них якби інша економіка теж потужна. Тому, да. тому да, в, них, в них якби немає цього шоку від того, Ні, що 25-літи. Я, єдина, я, так, я так, не досліджував це питання. Uh -huh. Я подумав так, тому що в них. У нас просто виразно багато, тому що це одне з небагатьох, що ми здобули, так, розумієш, так, так. тому я і кажу, що от е, я е, ставлюся до принципу працюю, не чіпайте не тому, щоб не чіпати, а чіпайте. Дуже розду... роздумайте, вивчайте, підходьте до цього не так, ми там на коленки написали, мало обговорили, і давай вперед, все, ламаємося на світі. У нас, насправді, що у нас загальноекономічно? Що у нас розвинулось? У нас по старій пам'яті ці заводи металургійні, да, які там лілі ці танки, а потім почали лити метал на весь світ. Зерно безпосередньо, бо земля у нас працює Це. і ну, аграрка, так, як, не і до ну, речі, з... в цих сталолетійних не те, щоб добре працювали з ефективністю праці і всім таким. Ну ні, потім почали підтягуватися все ж таки. Ну, ну, світові стандарти підходили, притягувалися. Ну, завжди є, якщо є можливість оптимізувати витрати, чому їх не оптимізувати? Нащо нам багато е цих ну, травматичних... Багаз бага, дешевий. Ну а, я да, да ти, ти говориш до про речі, саме ефективність права останні 15 років. У нас халяви газу немає, поэтому ну тут уже вже все, да вже коли нас досити Москва почала. Просто станом на 15 років тому у нас ефективність використання енергоносів був гірше ніж в Росії. Ну тобто... та звісно, тому що нас, нас та так ми були взагалі: е, цей лебідь, рак, щука в, в системі державного управління будь-чого. Росії було вигідно, щоб ми витр... витрачали як можна. Внутрішнім корупційним рентарям цим коруп... ну, олігархам було вигідно, щоб більше витрачалося, спалювалося газу, так більше грошей можна було вимити з економіки. Да? Державним силам, продержавницьким, е, в, цьому, в цій періоду трансформації, так званого, да, коли ми відійшли від такого е, патерналістичного е, господарського типу кучмі. Так, який там кучма міг сказати, що це таке, ну давайте не будемо. Да? Тобто, Але ж він йшов, а система така от національно-громадська ще не сформувалася. У цьому вікні сталося багато дуже таких от ну, важких речей для нас всіх, да? початку. Але якщо повертатися, чому, наприклад, я особисто подумав, що ну, не подумав про ек польську економіку, тому що вона сильно розвинулась і в багатьох сферах. В багатьох сферах. Да, і тому воно не так не вкидається в очі, як у нас айтішники. У нас айтішники – це носій. Та, бо, бо, бо в нас, якщо 25-літня людина там їде на таксі, то це або дитина корупціонера або айтішник no, А в Польщі там є ще багато варіантів. У нас, варіантів. Не бага, у нас нема, нема небагато таких вікон. І якщо ми говоримо, чи зіграла Фопівська система, звісно, зіграла чи вона може бути дотепер єдиним єдиною опорою української ті? Ні, не може. І треба рухатися. Звісно, рухатись, тому що є і освіта, є, і ем, тому що іт послуги вони доволі От Дивись, навіть тобі приклад. Росія нам зашкодила нашому коридору. А ми зашкодили Росії. І відновили коридор. На да? чим це нас їх вітає. І дякуємо теж нашим друзям, особливо британцям, за допомогу. От відновлення морського коридору. Не туркам, тому що турки якраз на це такі кроккруче руски міть кращих друзів, і турка, іранця, і китайця. Нехай вони їх там розбувають ось це точно. От цей то е, я про що кажу? Що якщо воно працює, і коли почалася торгівельна блокада, ну IT ж попродовжував працювати, тому що не треба, так. да? Тобто, це ну це галузь, яка справді працює. Я спра... ще раз шлях дії сіті правильний. От коли в цій статті на текстах там давайте всіх вернемо туди в 40 відсотків. Айтішників теж одразу сразу закриємо це питання. Ну ви уяви собі з 5% відсотків податку на 40% вернуться. Ну, це не теж не варіант. Так, І дивись, там взагалі я про це здається не раз вже говорив. Що коли ну, ці податкові системи класичні створювались, вони ж не дуже уявляли собі, що буде аутсорсинг, наприклад, чи взагалі софтова розробка. Вони уявляли завод. І у завода в його костах, в його видатках, заробітна плата ФОД ФОП, як фонд оплати праці. Так. ФОП, Да? Ну, ну допустим, 에, ну. цей він ну він має не таку велику частку, як коли в тебе аутсорсингова компанія, бо в тебе там ще доменна піч, яка коштує мільйони да, і, да, і, да, і да, буде да, амортизуватись та, довго і так далі. так а далі. А є бізнеси, де 90% витрат це зарплати. Це зарплати. і там мають бути, по ідеї мають бути дещо інші умови, і ти маєш розуміти, що те ж саме ЄСВ, це ж податок на бізнес. Це податок. І податок на безпосередньо бізнесмена е, і компанію. Е, е... Хоча часто кажуть, що ні, це людина, людина не сплачують цього податку. За неї сплачують. І... Ну, бачиш, от тут теж, тут теж такий момент, що я вважаю, що в IT українському трошки розвратили компанії, тому що вони, -таки, у них основний капітал це люди, і вони для людей створювали умови. Так. І ось вони е, придумали цю схему е, з ФОПами. Е, вибачте, схему, Ну, то, що придумали, вони її, ну, як просто використали або ви, використали, на... так. І вони намагались її зробити для працівників абсолютно прозорою, в плані невидимою. Ну тобто, це ж дуже поширена практика, коли айтішна зарплата, вона нет, наприклад, зазначається. А ми там, наша бухгалтерія, порахує, скільки там відсотків зверху треба заплатити. ЄСВ, звісно ж, враховується, і, і так далі, так далі. Ну, це ж. Е, і ну мені здається, що просто якщо вже так, якщо от ви як ЕПАМ називає в своїх публічних звітах, вони кажуть, з нами працює. 50 тисяч контракторів. О, так, якщо це контрактори, то заключайте з ними такі. А ці ж компанії, вони потім ну якби конкурують. Це на доу, там зайдуть і подивляться рівень зарплат. Але коли конкуренція за людину, зарплати важко порівнювати, і там включаються там оці соціалістичні плюшки. А у нас а ми оплачуємо декретну відпустку. А у нас там лікарняні отак влаштовані, а у нас от така страховка і так далі, так далі. І це, звісно ж, я, до речі, думаю, що все зведеться до чого? Я не вірю, що дадуть ФОПи тепер, прогнози, рубрика прогнози. Я не вірю, що щось дадуть з ФОПами зробити. Але в що я вірю, там є і от в одному з обговорень цієї стратегії, там згадувалися: в світі є декілька версій. Переліку ознак працевлаштованої людини. Так. Там є якісь мальтійські критерії, якісь каліфорнійські критерії, і ще якісь. І у нас теж були. Спроби заштовхнути якісь критерії, і це завжди піднімало бучу і так далі. Mm. Рано чи пізно, я я думаю, вони просто приймуть ці критерії і почнуть пароти тих, хто ну, ну по критерії нині, дадуть вихід, поки що, якщо варіант е Ну, і там буде написано: якщо вам ваш е контрактор, е опла ну, замовник, оплачує відпустку <рес> лікарняні і догляд за дитиною. То і ще орендує вам коворкінг ну, та, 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 е та. Е і купує вам комп'ютер, і, і, <рес> і допомагає вам з візою, з відрядженням е і так далі, то мабуть це працевлаштування. Е Скажи, будь ласка, а як тобі ідея, е бо таке теж циркулювало: щоб зробити чи окрему групу, чи для певних видів діяльності в третій групі, зробити підвищену ставку. Типу, от ти айтішник, тоді 10%. Тобі здається, це ок OK рішення, чи це теж костиль? Е, ну, це теж спроба, спроба вивести спроба вивести безпосередньо. Ну так, тут ж це костиль, все-таки. Тому що, факт, людина то наймана, так чи інакше. О, тоді треба, виходити, що виходить тоді, що я аутсорсер, аутсорсер виходить в цьому випадку, теж якщо ти бізнесмен, а самозайнята особа, точніше, заробляєш сам, береш на себе всі ризики. Шукаєш сам безпосередньо тих, хто буде клієнтів, тих, хто твої послуги будуть е споживати, комунікуєш е з купою бізнесів і інше, і ти чому утримуєш 10%? Тому що ти тіпа, самий багатий, ти ми тут ну, перевосхитились соціальним справедливим, ну я не розумію, я, то я бачу, що це не дуже логічно. Euh, знову таки, я ж кажу, що людина має, має мати бути до там вісьми мільйонів гривень. Треба думати, скільки це сума. Спрощена система для діяльної системи підприємців euh, і, і, Доречі, виз... для і я би не проти визначати справді найман найманство, але знову таки в ІТ-сфері, оскільки ця сфера добре розвинулася, вона до тепер є драйвером, і не можна так через палку заганяти, прямо от, от, туди, от, в стару систему. Я бий я би, кажу, що я би створив у все, компанія заходить в дію і платить там, цих 10% за цих людей за найманих працівників. От, і, треба робити, і треба ще питання тим, хто, хто працює як найманий працівник на класичних підприємствах. Маємо розуміти, що часто я згадую цю історію в місті Слов'янської виходжу на вокзалі і написано: податкова що ціннуйку. Якщо підприємець не платить тобі по повністю білу зарплату, подзвони нам, штраф 300 тисяч гривень чекає на цього гадіності, uh -huh. uh -huh. отаке марксистський посил. Uh -huh. а, а часто як буває? І, і я не виправдовую тут підприємця. Приходить працівник і просить, а заплати мені в конверті більшість. Не хочу я тих податків платити. О, тому що немає. Тому що є до грошей. Як мінімум на ті розуміння, що я хочу більше грошей, я не побачу цієї пенсії своєї. Нормально, цієї, от накопиченої uh -huh. не накопиченої, а по стажу, точніше, накопиченої її немає. Далі треба ж okay, це да, да, Солідарний я її не побачу. От, треба тут теж розуміти, де мотивації безпосередньо. Бізнесу немає, бізнесу немає мотивації, бо на ринку нема грошей, нема ринку капіталів нормальних. А працівнику немає логіки, тому що він не накопичує, він не бачить цього портфеля свого, який він там в 60 років буде вже юзати для свого життя. Немає цього, да? і я більше розумію, що з цією демографією ти її великої пенсії не получиш. Ми навіть на змішану систему перейти толком нормально не можемо. Ну ми, до речі, до неї прийдемо. У нас не буде там 100% накопичувальної. Ми будемо переходити на змішану систему, де є е, мінімальна пенсійна допомога, потім ця там, державна якась пенсія для мотивації для стажу, щоб все ж таки якось було. І твій остаточний накопичувальний портфель, да, який визначає твою основу. Ти там краще будеш мати позиції чи гірше позиції. От. Цього теж немає. І про це я на початку розмови про це сказав, але про це, про це теж треба говорити. Чому. Є різні були думки. Були думки, наприклад, завести під Єю-Сіті, оскільки ви платите 10% цій групі там, зменшити, наприклад, зробити такий конструкт, при якому людина має там, менше. Цих це як ідея, так? Я не кажу, я, навіть, ну, я не дивився навіть як можна її реалізувати, але вона має, має менше потреб на послуги публічні, так. Uh -huh. Тобто, ну там, наприклад, ти тільки в приватній лікарні ходиш, там ще щось, ну тобто, uh -huh. така була думка ще. А От. що ти якби зменшуєш навантаження, та, і... та? та. Ти тоді купляєш собі страховку, і це знову таки це uh -huh. просто ідея циркулюють, вони намагаються їх знайти. От тому ну, дивись, у нас до речі, я вважаю, що пенсійна проблема і медична проблема, вони коротше, українське IT – це сфера молодих наразі. І вони думають: у нас колись про це був цілий випуск на доу з Іриною Шевченко, яка була заступником міністра охорони здоров'я. І оці молоді айтівці думають, що та страховка, яку їм купили за 700 баксів, чи за 500, вона їх полікує. А вона їх полікує від того, від чого можна і не лікувати. Вона їм оплатить сироп від кашлю, ібупрофен і так далі. Але якщо у когось з цих людей, не дай Боже, онко станеться, чи справді якийсь складний випадок, то він цією страховкою не покривається. Ця страховка, вона ну не. Вона не про складні випадки. А і тоді людина провалюється в державну систему і афігіває від того, що виявляється, вона не захищена в цьому. Дивись, я ще розкрию тему, дуже важливу. Дивись, Україна через багато причин геополітичних, внутрішніх, Захід об'єктивно, теж крізь пальці дивився. Вона зависла між потенційним агресором і домом. В якій не хотіли дуже й пускати, але і велика значна частина українців і не хотіли туди йти. Не всі. Ба, якраз ті, хто хотіли йти, це активно просували, і ми вдобули, ми все таки виграли це право остаточно, да, щоб ми пішли туди. І в цих цих умовах е м, дохід на людину був невисокий, насправді. Невисокий. І тут з'являється поле, де справді, навіть більше того, давай по-інакшому глянемо на, на статтю текстів. З зменшим з податком 5%. Людина плати так само, як е, працівник, який не є експортно орієнтований. Угу. Хто від цього виграв? Та вдивись, він і податків плати майже так само, як вчитель. Угу. Ще й має купу ресурсів, де споживає і ту кут, дефігай більше витрачає, формуючи всі. Сі... ПДВ, Багато платить да, ПДВ. ПДВ і всього іншого. Ми виграємо від цього. Ми виграємо від цього дуже сильно. Ми й виграли, тому що ми через таку дірку змогли формувати цю експортно орієнтовану економіку. І Я би так просто ще раз от ти там сказав, да не тільки на п'яти відсотках, звісно, не тільки на п'яти IT сформувалося. Але якщо отак так зразу блін їх влупить прямо в систему, давай як всі інші, я ну мені ну я не я не вважаю в досвіду будь-чого, що ти робиш. Якщо ти зробиш такі різкі рухи, то просто не буває. Угу. Тому давайте перехідну систему. От ми ем, аутсорсинг. Це якщо він заробляє там свою там якусь там декілька там тисяч, там ще щось, і справді фігаче, він він що, вибачте, якщо я аутсорсинг. Аутсорсер, справді я ж витрачаюсь на рекламу, там де мене на заході mm -hmm. рекламувати, там на комунікації ще щось, на свої якісь медіакіти, на дизайн, що я ж підприємство продаю це себе, але я вкладаюся в цю оборотку. Є в частина. Так на насправді, якщо порахувати, от якщо людина а таких справді чимало, і кризи цьому сприяють, коли людина починає безпосередників сама працювати, там насправді там не такі вже й нульові кости, тому що це е, сучасна техніка. Ну, типу, да. у якогось мобільного розробника, е, ну їй прям багато. Це мало того, що треба комп потужний кожні два роки, так ще й купу телефонів. Підписки на сервіси всілякі і так далі. Так далі. Ну там це що на... закриває тобі да? <пробітник> а ти це сам закриваєшся. Е, е, ну та та те, те, що зазвичай це компанія. Я знов таки, я не до того що там, звісно, там е, кости цих всіх речей, вони там не будуть 30% становити, але вони є. Вони ну, от, тому тому тут справді. Чат GPT 20 доларів коштує no. це вообще. Треба зобов'язати. <світнє> О, слухай, ти ще знаєш, що я сказав про розширення фіскальних повноважень, і про так. це треба поговорити. Я бачу, я хочу, щоб у нас було, якби. І для тих, хто не в курсі, що там ага. пропонували і Е, вони, якби, що кажуть, що. Суди недосконалі, давайте. Коротше, правоохоронні органи не додосконалі, давайте податківцям дамо. Ну, Вони кажуть, що давайте ми. Давайте що по податковій були інструменти, як, як взагалі перевіряти громадян, і там, до речі, от в цьому відео Центру економічної стратегії, там цікава дискусія була щодо того, які механізми є про це, і, бо Марченко там такий говорить, якби безапеляційно: що, ну, ясно, що пір то пір. Перекази це величезна чорна діра. І ну, звісно, для того, щоб цьому запобігти, треба можливість, щоб податківці могли проглядати надходження, і а йому там кажуть: але для цього є інші механізми, наприклад, механізм декларування. І виявляється: а в нас там, типу, кількасот тисяч людей всього декларується. Е, і другий момент це функція моніторингу банків. А там ще важливий момент. Що це ж одразу про а, як же наша приватність і так далі. І там е, Марченко це підкреслює, що е, там прописано, що критерієм для застосування є якийсь там рівень інформаційної безпеки. Я не дуже зрозумів, як він буде визначатися, але. Суть в тому, що він якби як сказав, що якщо у нас не буде визнано, що у нас і рівень інформаційної безпеки дозволяє це робити, то навіть ніякої Європи не буде питань, чому ми це не робимо. От. Е, але і, і йому на зустріч кажуть: але є, типу, ми не віримо, що ви побудуєте нормальну інформаційну систему. Он Ківстар теж будував і їх он хакнули, хоча там були всі сертифікати 100%. Е, але є інший механізм, і оцей інший механізм це коли є декларування. І є зворотня перевірка банками. Коли на банки покладається, от як на них зараз покладається фінмоніторинг, так. а там покладається така штука, що банк дивиться твою декларацію і каже: Чувак, а ти, здається, в декларацію забув щось вказати. У тебе тут налом, ти собі на карточку мільйон гривень закинув. Ну, да -да -да -да. А в декларації цього немає. Може, ти якось Ну, викладаєш. До речі, речі за, за обов'язкові декларації. У нас просто декларації не обов'язкові. Угу. І немає точніше. Не теж обов'язково немає відповідальності за них. Не на подання. То всі мають подавати, але це просто добра воля, виходить. Але я давно кажу про те, що в Україні треба індивідуальні декларації доходів подавати. Це нормальна тема, це правильно. Ми маємо переходити на цю систему. Нам вже обоже, там 20% треба буде заплатити. Ні, Це коли ти отримав дохід поза підприємства просто сей. от ну знову таки. Ем, дивись, там, скільки 11 відсотків тіньової економіки в Німеччині? Це зокрема, що Хер пішов, закрутив за гроші за 10 євро розетку, і ти думаєш, що він там. Це ж не це ж він не Лабарджіні за тих 50 ну, євро так. купить. Да? Ну тобто, і воно вже. Багато потім. От те... воно і створюється. Yeah, ну, да. ну, ну у нас теж це є. От я користуюсь інколи кабанчиком. No, yeah. і, ну так. І кожен перший, це, звісно, їх стосунки з платформою, yeah. просять, а можеш суму трошки менше е, написати? А можеш там вони з цим борються, там, не більше, а, а можеш післязавтра апрувнути? тому що вони в мене вже зараз це заміні таксісти такі кажуть, я починаю втомлюватися. Якщо ні, ребята, такого не буде. Ні, у вас є. Займов у з, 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 з платформою, яка вам дає ці можливості вперед. Ну так, і там він, до речі, вказує, здається, там цифра була, типу, 150 тисяч. Каже, а в нас тільки по всім опитуванням таксистів 250 тисяч, типа, а декларацій менше. Ну, Просто таксисти явно мали б декларуватись, тому що. Ні, взагалі, оця тема нових таких систем. Коли вони конфліктують з старими системами, да? тут теж дуже важка дискусія. Чи є це таксисти, чи вони дають послуги компанії, Це вже, це вже м Але ти знаєш, я якось їхав. Ліцензія на таксі. От, от, ліцензія на таксі. Що це таке? Е, так, а ти знаєш, що зараз це... я якось їхав на ліцензованому таксі, і мені таксист розказав. І е... Там вона не складно отримується. Він має право. Ну коротше, йому прям вигідно. І він розказує, що каже: більшість колег це не робить, тому що їм впадло або складно, бо ціна там невисока, там щось треба: а там ТО для машини пройти, ну. скільки там без штрафів, здається, і ну і так, і в нього плюси. Він там може їздити по смугам громадського транспорту. У нього і, і так далі. далі. Бачите, є, є мотивація. Так, є плюс. От, до речі, це от. Якщо є мотиваційна форма, от така, то це вище бімба. Тобто завжди має бути в люба фіскальна система має включати мотиваційну форму. Завжди. А вона скаже, що по суті ти кажеш, всі мають прийти на то. Ну, да. ну якщо, ти, ми, давайте, якщо ми лобіюємо роботу бухгалтера в цій країні, то ну, перевід всіх фопів зараз на ТОВ буде, звісно, їм в плюс, тому що вони собі роботу додатково всі утримують. Да, от. Але ж ну, може це взагалі Давай, в мене, в мене конспірологію, конспірологію, давай. Може рептілої той найголовніший бухгалтер. Ти понимаєш? знаєш, знаєш чесно я... кажучи, я підписаний на пару бухгалтерських груп. Ага. А та я, я так коли... я розумію, що їм теж не в приков. Я просто трою І, контролю, і, да. і я, коли, та, я, коли бачу там е, вакансії і зарплати, які пропонуються, мені просто хочеться. Мені здається, коли закінчиться е, війна, нам треба буде донатити на бухгалтерів. Ні, ну, Бо... ні, я бухгалтер на аутсорсі, нормально заробляють, тобто по-різному. Є ні. ті, хто вміють організувати і так далі, а, але подключив. типова вакансія в цих групах звучить так: значить, бухгалтер для ФОПа. 40 працівників там виробництво це для них окреме пекло зарплата 30 тисяч гривень Ну так, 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 ну а це, це коротше складно. Ну, от всі мучаються, виходить, бачиш, тепер ніхто не, не вигоду отримує. Тому так, да, я за, за обов'язкову декларацію єдину, ну для індивідуальної. Тобто я нормально до цього ставлюся. Маємо йти до цивілізованої форми. Так, якщо там щось це все буде не таким софтом, як зараз е, зроблено, взагалі було б шикарно. Е, ще хотів сказати, що там деякі речі непогано. Тобто, документ насправді е, от по чому немає до нього претензій, це, те, що він фаховий, його явно писали люди, які шарять, але от ти це підсвітив, я згоден недообговорений в дискусіях, в суспільстві і так далі. його в'ю, його погляд, його на проблему занадто наш фіскали сіли і подумали, як нам коротше, більше. Щіпа... Да, гусаків. Да, гусаків. Але ж питання, кажу: це ж і довіри, і культури, і інновації. Там є новації, а, новації. Ну, наприклад, з'явиться можливість для певних груп майна миттєвої амортизації. І я як почув про це, і я зрозумів, і я в цьому не дуже шарю, ну так, щось mm -hmm. чув трохи. І я такий, тобто тобто зараз немає... Тобто, зараз, немає, якщо компанія, от припустимо, є ТОВКА, і в неї є програміст, і вона купує цьому програмісту ноутбук, mm -hmm. то е, списувати, вона його має три роки. <реш> І по факту, слухай, а це дорога штука. Ну, та, та, та. ну типу, нормальний для а, особливо, вичезгаданого е, там, е, мобільного розробника коштує 3 тисячі доларів, та, 4 тисячі доларів. І людина не може це, компанія не може це в видатки записати, вона може записувати тільки це протягом трьох років. Об е, обіцяю це пом'якшити. Е, не знаю, Та ні, ну, е, ну типу, давно пора було ну, ну, знову таки плюси, які дає документ, не скасовує його недоліків. Тому якби це прекрасно, що вони до цього прийдуть. Я дуже радий, але не може ця штука тягнути весь документ. Розумієш, мало обговорений. Е, і найважливіше питання, по якому мені здається, ми маємо висловити експертну думку: що ми думаємо про е, потенційний акциз на солодкі напої? Е, Тут я, будучи націонал-капіталістом, кажу так: що якщо ми доводимо математично, шкода суспільству від зловживання солодкими напоями більше, і це справді навантажує систему, національний капітал витрачається занадто сильно в Безпосередньо в там лікування тих наслідків, да, які які породжує солодка вода, і є тому нормальні цифри, то давайте вводити, як на там тютюн чи ще щось, чому ні. А якщо ми просто хочемо ще грошей збити, то да, цей більше того, мені подобається система, ще у нас на чому закінчується. Добре, давайте не всю хоч половину суми з тютюну алкоголю чи ем, з потенційного податку на солодкі води. Там будемо витрачати там. Ну, якщо солодких вод, давайте ми будемо загальний спор. Дотувати дивись в плані шкоди для здоров'я, здається, це доведено. Ну що та, ну, але, а, чек, а не треба ж. Ну ми ж не будемо американському дослідженнями, Давайте зробимо що в Україні. Як все ж так, треба, А ми... звучить як лобіювання українських ресерчерів? Це ти просто для своїх колег. Ні, я просто <гум> хочу щоб спроможність. У нас була щоб у нас принцип був, розумієш. Що якщо ми щось робимо, то давайте ми Поміряємо. будемо. Да, нам треба ж ти правильне питання задав. А як нам зрозуміти, чи буде воно працювати чи ні? Але нам треба ж зрозуміти методологію продумати, а не просто сказати, що кляті там айтівці не платять податків, давайте їх коротше не враховуючи того, що вони проносять суспільство, і не враховуючи наслідки, якщо ми їх там повністю притягнемо, Розумієш, треба ж слухай. Ну з солодкою водою мені здається, тут можна було б і імпортувати дослідження про ну, бачиш, ми робимо виключення. От ми не напрягаємо законотворця, не напрягає. Ми глибиною і йому тут катуть, а він каже: ну ми ж тут вже як, притягнули, та ми це давай притягнемо. Та, розумієш? Я погоджуюсь, що в принципі ті доводи, які є в Америці, вони можна і тут в Україні зробити, бо люди всюди люди. Але все одно, все ж таки, принцип треба сформувати. Бо ці законотворці, які, блін, з, знаєш, з повітря беруть свої дії, це теж трошки втомлює, мені здається. Тому давай вже принцип, якщо ми вводимо, хай вони покажуть нам, по витратам, всього, скільки у нас справді людей, наприклад, там, отримують там, ті які там хвороби, да, там, IAB, так, це, так це, ти, да, ти розумієш? Ми... Для того, щоб отримати витрати по е... а це копійки порівняні з тими масштабами, які це будуть е... Е, Ні, так. Слухай, щоб отримати ці е, витрати, треба мати спроможну медичну систему, яка зможе це порахувати. Ні, ну Ми ж знаємо, скільки в нас е, там інсуліну закуповується, скільки в нас Ні, це... ну так це крайні випадки. Ну так, да, я розумію. — А скільки в нас людей з ну, я просто... ну, зайвою вагою? І т.д. А... і ТП. І як це на серце впливає, і не тільки. Ну, і, і, і так. коротше, я по, по цукру я ставлюся. Здоров'я нації, значить здоров'я нації. Стадіон так стадіон. Тобто, ну, але треба думати, обговорювати і рухатися. Да. Ем, я бачив на Ютубі якесь гарне україномовне відео про шкоду цукру. Я його ще не додивився, але там заход прям такий, що, типу, зараз ми вам покажемо, що. Це наркотик гірше всіх інших наркотиків. Він винен в виникненні рабовласництва О, і, закупи. взагалі, прикинь, це крінж західної цивілізації, яку вона, до речі, сама і виправила, тому тиск громадянського суспільства Британії змусив Британську імперію, не дивлячись на вигоди всього, забанити спочатку всередині країн, а щоб ми розуміли, чи не половина споживачів цукру Британії. На кінець 18 -го століття, до початку 19-го, відмовилися від споживання цукру виготовлено на плантаціях і тиснули на законотворців. Угу. От тобі її цей. Там є дуже Вільберфорс був такий потужний. Він був такою. Такі законотворцем, дуже таку віруючу людиною, вважав, що людина мала бути вільною. Різні люди, так, але він був такий от, правильно віруючий. Так. Він вважав, що людина є от, створена богом і ніхто не має права її заганяти в І Так, що так цікаво, вважали того часу всі віруючі. Просто не всі вважали чорношкірих людьми. Ну, ганьба. От, але суть яка, що <кій> вони спочатку забанили в 1830 році, здається, десь так, в Британії, а потім вони взагалі зробили ребята, ми глобальна імперія. Всі, хто хочуть торгувати в наших глобальних ланцюгах, мають не мати рабства. До речі, одна з причин, чому починається громадянська війна в США, було теж через те, що США могла під попасти під санкції глобальної імперії і влетіти на міжнародну торгівлю. Не то да? От, тому, але і до речі, це серйозний аргумент. Тому українці не куріть і споживайте менше цукру, а ще краще не споживайте. Я не можу, ну, ну, можу споживати цукру. А але? я тобі скажу чому. Е, я я тобі скажу, я досліджував це питання. Значить, е, цукру просто стільки, що його неможливо не споживати. Ага. Тому е, якщо ти будеш відмовлятись від цукру усюди, де ти розумітимеш, що є цукор, тобі е, все одно вистачить того, де ти навіть не подумаєш, але це що він не є. Це, це, таке, знаєш, не, не, це вже таке невідчутне не споживання цукру виходить. Таке так. от, розмите, розумієш? Це, так, от, так. от, І життя тоді стає сірим. Ну, я не буду лобіювати до цукор, але кажуть, ти за сірість, ти за сірість. А по нам не видно, що ще діло містить цукру. Ну коротше, ні, ну я до речі п'ю там чай, каву без цукру і цей. Але в в кондитерській... Та я теж. воно видно, так, правильно ти сказав. Окей. Там ще прогресивну шкалу пропонують на доходи фізичних осіб. Під час війни, так. Але коли війни цей, коли. Е, наразі ми не раз говорили про те, що країна, яка починає тільки набувати капітали, має ставити в першу чергу на темп просто економіки. Україна здатна мати економіку в рост де в 7, 10 і більше відсотків, навіть двозначних, на сьогодні з того, від чого ми відштовхуємося. Коли ми візьмемо там своїх 30 тисяч доларів е, на душу населення, тоді вже ми будемо думати про диверсифікацію, всю, що хочеш. Наразі, під час війни, тимчасово я не проти. На довгостроково я проти. До того ж зі слабкості українських інституцій. Ем, диверсифікація е, податку знову таки е, відкриває поле для споживання. Кому менше, кому більше, то можна там не споживання, а зловживання. От це теж загроза Слуха, а в Україні ж була колись прогресивна ага, шкала і, що? і там. От в обговоренні кажуть, ну це абсурд, тому що коли її прибрали, податкова база розширилась. От. лю і е, збираємось зросла. Ну тому що кажу, тому, що всі е, е, теж маніпулювали, заходили на нижню шкалу ніж на верхню. Чи ну взагалі давай ми зіштовхуємося з проблемою жлу? У нас реформовані фіскальні органи, чи ні в цій країні? От. І останнє ні. це по, по митниці. Там ж вони митниці, така ж, податкові фіскальним органам додаткове повноваження. Там для митниці планують дозволити якісь там слідчі дії по контрабанді, ну там реально пороблено. І... Ну, тут слідчі, які знову таки зайдуть в слідчі, які будуть зроблені з, з працівників медицини або колишніх там, слідчих міліції. От, і починається у нас. Я, я, не, я не впевнений, що ці нові органи і структури будуть сформовані навіть по принципу, як патрульна поліція, по, розумієш, по, що це буде відкокремий департамент, не контрольований безпосередньо самою системою. Ну, ти знаєш, я дивився інтерв'ю Марченка, здається, BBC чи Голосу Америки. Я їх інколи плутаю, вибачте мене, будь ласка. Кажуть, що для тих, хто працює на BBC, умови краще, ніж на Радіо Свободі. Але менше з тим, і там інтерв'юерка в нього питає: каже: ви по закону, ну, фіскальні органи, в тому числі митниця, входить до вашого підпорядкування. Чому там таке твориться? Ви ж типу пристойна людина. А він такий: ну там, оці призначення. Він каже: я і тоді комунікував, що це не мої призначення. Чому ви нічого з цим не зробили? Він такий, ну, не зміг і не стиму за це політичну відповідальність. І, коротше, якщо оці паузи за нього проговорити, то звучить це так. Ті, чуваки, я знаходжу зараз для України скільки там 60 мільярдів доларів на рік. Я вйобую з ранку до ночі. Мені офіс президента не дає призначити. Митника це надто хлібне місце, щоб такі технократи, як я підпускались до цих питань, ну, це... і в мене вибір. Чи просто сказати, вийти в білому пальто з цього всього, mm. чи просто робити ту частину роботи, яку я можу робити. Ну так да. ні, ну Марченко об'єктивно, Марченко, як і пишний, я їх ну, це хороші. Ну, це ж пристойні люди. Та, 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 та немає. Які, зрозуміло, що роблять на я місцях. Я можу не погоджуся з Марченко, зокрема, ну, да. да, по тому, що там припіхають, але вони ну це не там казнокради, там, що. От Того, то митниця це взагалі справді проблемне місце, але дивись, основна стратегія. Давай так я люблю про, про стратегічні речі, а потім тактичні. Якщо займатися виключно тактичними речами з проблемними речами, то вийде все одно, вибачте, срака, тільки з іншої сторони. Ну от він якраз каже, що е, тактичні речі не працюють. Каже, бо я ж бачу, коли а стратегічна Знаєш, яке питання, чому у нас митниця одне з основних джерел джерел доходу? У нас сама податкова система. А-а, угу. Вона в не є ну, Тобто, там на заході індивільни індивідуальні декларації, податки з нерухомості, і пішло. Поїхало е, уяви собі, ми зайдемо в Євросоюз. Взагалі митниця у нас перестане е, бути основною, тому що ну ми тільки, тільки ринок Європи у нас відвалиться в, в доходах о, на митах, акцизах інших Слухай, А там там до речі, хтось з експертів так і казав <світтє> приблизно звучить так. Що слухайте, да ми бачимо, що нічого не виходить, тому одна надія на те що на інтеграцію з європейськими ну, інститутами. Бо ми, походу, самі вже нормальну митницю ніколи не. Побудуємо, то давайте вже одразу просто думати, як ми там інтегруємося. Проблема з митницею, вона надзвичайно. По-перше, хто такий митник? Митник це має бути просто клерк, де безсобово йде процес, і може по якомусь вантажу усіх от критерії збільшується, кількість, він стає небезпечним. Тобто якась підозрілість. І тільки в цьому випадку, коли. Там ряд сходиться чинників, які визначають, що щось з цим вантажом не так. Тоді є таке світло, якби що давайте подивимося, що там таке. Так, да? і то подивимося по певним критеріям. Звісно, у нас ну, такі, в чому проблема нашої фіскальної системи, і ми з ціною держави піднімали нашими друзями це питання. Це принцип невинуватості, якого не існує насправді. Всі, mm -hmm. у, нас, всі у нас винні з ходу, всі у нас тварини, от, і ми всіх маємо право. Патурсіть хорошо. Ні, хорош. Ну, це ж як це адміністративне право, спочатку доведеш ти не винен. Ну так, та, та от. Ну от і все. Тому і це ж проблема. Тому і, ще раз, ми нас розмова, але знову таки, ми занадто багато ресурсів е генеруємо. І ми занадто закриті. А чи чого? Тому що в нас ми занадто закриті, ми занадто багато були, е витягували грошей з, з торгівельних, е ніж відкривати е відкриватися для, я конкретизую, для західного світу, і для наших друзів, тому що світ вже не є. Е не буде в майбутньому такий відкрито глобальний, як він був після розвалу Совка, до, наприклад, ну, наприклад, давай до ковіду, скажімо так, О, це останні от останні лібідійні пісні цього відкритого світу він буде трансформуватися. Але то, що Західний світ точно буде відкритий доному. Ну, хіба, можливо, там є небезпека, але мені здається, ця небезпека є тактична, да? коли там. Трамп прийде, не прийде, трошки посвариться з Європою, прийде інший президент, якщо і прийде Трамп ще питання. Я насправді не впевнений 100% що він прийде. Тільки він. Да? Подивимося, як зараз буде кампанія, і наскільки зіграють демократи на е, таких е, більш поміркованих республіканців. Так, от наскільки буде канжувати Трамп. Він, до речі, вже зараз розказує, що він центриста, ще так дуже смішно. Отдав, починає краще. До речі, і погляд на Україну мені здається, може змінитися. в цьому Це ж дуже простий спосіб показати що в Америці Ну дай Бог, тому що це вже мексиканцям йому міняти позицію, так. Тому навіть якщо там буде конфлікт між Європою і Торгівельний і США, він швидко полікується. Взагалі буде смішно, коли там Європа буде конфліктувати активно з Тобто, відкритий світ з відкритим світом, це безсововими інституціями і демократію, інституціями демократії. трешак якийсь буде просто. Хіба там в США справді не Ну, знову таки я не вірю, але, там, наприклад, вони подумають воювати з Діпстей, викорочують всю систему, зроблять якийсь авторитарізм. Знаєш, як сейф е, назад в минуле, да, коли він повернувся. Там цей чел, коли все і там, ага. де е, він став багатим, що на ставках грав, і коротше, все корумпував, коротше, і все. Почався Зламав що... систему. Да, да, ну, Я думаю, що американська демократія за НАТО. Така стійка, щоб дозволити це все. Слухай, а ще по з приводу, це теж там з обговорень було. Що, що ти думаєш про це? що, А може нам не треба думати про оці всі там ПДФО і так далі? Так далі. Може просто взяти і підняти ПДВ на пару відсотків? От, і це дуже хороша кінець розмови по цьому. Дивіться, Україна має для себе зрозуміти, яку модель ми вибираємо. У нас на сьогодні модель паритетна. По різному можна подивитися на фіскальну систему. Одна з поглядів в площині фіскальну систему: це на що податки: на, е, на генерування капіталів чи на споживання ну, маєш бути на споживання Страт стратегічна задача України на сьогодні: дати зелене світло. тим, хто вміє генерувати капітали на світову економіку, на ринку, щоб інтегровуватися в світ, угу. е, залучати капітали, технології, рости і перти. А безпосередньо основні податки треба зі споживання збирати. Тому збільшення ПДВ, я навпаки, оці там носяться. Давайте зменшимо ПДВ. Е український ринок занадто маленький, щоб ми тут виросли на ньому самі ну, всередині. Це uh -huh. неможливо практично. Uh -huh. Ми маємо виростати на великому на великих ринках. І основне за світло в нашій економіці на час набуття основних капіталів, які ще не набуті. Ми тільки на uh -huh. цьому шляху, тільки встали uh -huh. на нього, нас багато знищували, Росія економічно знищувала, і ми себе самі своїм затягуванням всього знищували. От. Ну, знову, тому є причини, і причини, тому що нас довгий час нашу свідомість знищували, давали і розвиватися, але це вже окрема розмова. От, тому е, зелене світло тим, хто може генерувати капітал і генерувати його на світових ринках, і, це, і я ж кажу: це приклад у е, Данії тієї. Так, подав... справді, якщо нам треба розвиватись, то може нам треба на ці всі прибутки там, і так далі, знижувати податки, хоч а на споживання рости. Ну, от і все. От, нехай айтішник плати за каву дорого, Та. От, розумієш, там, чи за якусь їжу, чи це... за квартиру. За... Ну коротше, вот. да, споживання на треба більш комп... на споживання, ніж на цьому. Хоча внутрішній виробник буде теж проблема, тому що споживання може страждати від цього. Але uh, за каву зазвичай там немає, ПДВ. Ну бо да, це я теж так, позивну <світ> да, поплоди. Ну тоді хай за... <світ> подумаємо. за що. От. Може, знає, як ти казав, третя група 10%. да, то. Ага. Може, цей, ми створимо Face ID систему. Ага. За а за, за... і буде індифікуватися, що це it буде фіскальна, коротше, Face ID система, буде, і буде... Це IT податку. сразу, Квашка, ваша К, ваша кава вам 30 гривень, Про... а вам 95. Прогресивна Про... да, ставка ПДВ. Про... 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 Ні, да, Про... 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 не дай Боже, не дай Боже. Просто ну, ми звісно, шаткуємо, ми шуткуємо. Давай переходимо до э, годин, ми поговоримо. Напишіть в коментарях, чи цікаво було взагалі, чи корисно, чи щось було зрозуміло. Е, от, якщо, чи Як було зрозуміло, б... якщо ви не в темі були, а якщо ви трошки були в темі, чи було щось корисне? От. І бажано, щоб це щось приємне було. Не ну, щось ні, до як мінімум, це обговорення. Вже наш це запізніле обговорення, бо вони ж нічого обговорюють. Там на жаль, це її не хочуть. Але саме такі обговорення і мають бути, і зокрема, і з представниками тими, які але знаєш, щось там немає відповідно до цієї стратегії, ще жодного законопроекту по. По цей день не подано. А от чи як це зараз е, закони у нас приймаються, пачками. Як, є, да, якраз ти пачками оці от закони, які торкають тур, а... все суспільство, який у вас був випуск, да, і через раз було мільйон так. коментів. Да? От, то, як приймається закон, е, закони в країні, коли чіпляються широкі пласти населення, то я з тобою погоджуюсь добре сказав, що як тільки перейдуть в стратегії до безпосереднього торкання самих фопів, от ми ще подивимося, хто в Верховній Раді буде голосувати, а хто не буде голосувати. Я думаю, що зараз тільки уваги до закону про мобіль. Що можна було б під шумок прийняти що завгодно, хоч прогресивну ставку ПДВ від зросту такий не знаю, це, чи що це? Там ну да ні, ну зрозуміло, що ні, тому що у нас, попри все, жива політична система, і якби це пробували робити, то точно були б просто внаслідок політичної конкуренції, були б сили, які б це ескалювали і піднімали б суспільне невдоволення, тому кльово жити в демократії. От. Ну, звісно. Наступне питання про демократію. Е, була новина, що Німеччина обігнала Японію і стала якою я вже забув, третьою економікою світу. А, та, Е, І я такий: вау, прикольно! І справді ми якось дивимося на перша друга, і до речі, це ж коли ми записували минулого разу, що не було. У вас шикарне відео є про економіку Китаю. Дуже всім раджу подивитись про те. Що не все так однозначно, і е воно ж і класне тим серед іншого, що трошки піднімає настрій. Да, О, та, це е е да, та. Тому, якщо ви, якщо раптом вам інколи складно заснути через те, що ви думаєте, що Китай нас всіх зіжре, то подивіться відео на каналі «Останній капітанець». Ми будемо підтримувати Індію, щоб Індія всіх Да? щоб що Індія якби, коли є два слона, вже легше, ніж коли один так. Е там, е слухай, ці всі політичні конфігурації я. У нас з Єгорем вийшло незадовго до того, як вийде наше відео. оце. <гум> <гум> І він там пішов про Кавказ почитати. А ти, ти знаєш, що наприклад, у, що з Азербайджаном можна дружити проти Ірану, наприклад. Ну, так. Бо там є компактне поселення азербайджанців, <гум> які та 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 та. не дуже себе. Що, Тільки є прикол в тому, що їхній верховний лідер, цей релігійний, Азербайджанець етнічний. Верховний це чи це про інклюзивність іранської системи, а він Так, Хаменеїда. І при цьому у самого Азербайджана певна напруженість. А тому що сам Азербайджан це концепт свідомих азербайджанців, такий свідомий концепт. А азербайджанці в Ірані це таке, ну, така імперська вже тема. От, ну... Ага. Хоча вони там теж багато виходили на підтримку, коли була війна, навіть вони почалась, вони підтримували Азербайджан. Вони були проти, щоб Іран взагалі тиснув на Азербайджан заради вірмен. А, а ще Азербайджан там е, дружить з Туреччиною, хоча там шиї суніти. А вони, вони дружать з Ізраїлем. У них національний фундамент більше. Вони, вони, е, е, вони... дуже ну, тюрки, коротше, всього. Сейчас Ізраїлем? А Израилем? -а, -а. а там вообще не тоже интересная сикавая история. В Азербайджане. Є... Um, почалося, потім це стратегічно вже знайшлося, а, а корені того, в Азербайджані там в горах є особлива корот, єврейська майноріті. І mm -hmm. це, І група. Так? І Азербайджан з самого початку дуже добре стався, взаємодіяв. Якби, ага, і вони через це витягнули да, союзницю да, з та, та, із та, Ізраїлем і там зброю. Да, та, це не стало причиною, але точно це додало до цього. процесу. Це, до речі. Те, над чим нашій державі треба працювати, так. весь ісламський світ має бути за нас, я вважаю. Ну, у нас ж є кримські татари. Ну, я, ну, не... ну росіян теж є трохи да, мусульман. Ну, трохи, ну, якраз для них це взагалі там, ну, це одна з надій, що воно там рване рано чи пізно, коротше. Е, так, от, власне, з Єгором про це говорили, що, ну, да. там подивився, там і демографія потрібна, там все да. Е, Але русські такі, що вони самі можуть визнати, що там, хорошо, ми, ми визнаємо, в якийсь момент їхні рабська сутіч, вони всі сразу обріжуться, знаєш, коротше. А, вони, типу, да, да, там ми не хотіли. Там ми Котіли буде, да, та й ката ти ката в православі. Але блін, знаєш, це не в сенсі того, що це не так фантастично. А це ні. навіть ці намази, навіть більше перерв під час роботи. Ну, ця, є, є... Я... Купа плюсів. плюсів. Але про Німеччину і Японію. І я що подумав? Про те, що про великі країни багато говорять, пишуть, обговорюють, бо це цікаво, драматично, протистояння і так далі. А тут, тут там Японія, Німеччина. І вони як трохи в ну, як ми скучні країни, там не так. все добре, і вони якось поза цим. Я, я колись дізнався, що виявляється, там щільність населення в Британії вища, ніж в Японії. Mm -hmm. От. І, ну, Там вона суб'єктивно вища в Японії, тому що там більш скелясті так, ландшафти так. і все таке. Але там, ну коротше, ми погано уявляємо собі ці країни. І я хотів у тебе запитати. А що сталося? Що німці просто зараз багато кажуть про німецьку кризу? Вони там по навчанню, по пізі провалилися так. зараз. Е, у них міграці... з мігрантами вони не дуже справляються. Так. У них там колапс бюрократичного апарату, кажуть, там Русні стільки наїхало, що так. якщо з них вишикувати чергу, то е, вистачить, щоб об'єднати значить, східний і західні кордони. Ні, Там реально якісь записи, типу, на 2027-й, там в якійсь соціальні служби чи щось таке. І на фоні цього всього з безпекою там проблеми да, та тата. Та. І на фоні цього всього виявляється, Німеччина обганяє Японію у той же час. Про Японію це я зараз ще скажу пару слів про Японію, а -а -а. і це все, що я знаю про ці країни. Значить, у них там дуже специфічна культура праці, там проблеми з інноваціями в сучасному розумінні цього слова. Тобто, колись там було круто, а зараз там кажуть оце, що вони там не люблять звільнятись, а -а -а. що там погана циркуляція досвіду. в Бізнесі, що ну дивні культурні традиції, так, так, так. які не сприяють, і в них якби теж все має бути, не слава Богу. Але. Як взагалі там, в цих країнах там ще є, хоч на що жити? Чи... я думаю про Японію і таких два заможних хворих чувака, які біжать в і Один вибурадив другу. А нам би бути таким хворим, звісно, ми кажемо порівняння порівнянні з американською економікою, яка постійно бурлить. там. Вони все бурлить, у них політика, економіка бурлить, вони коротше гасяться, всю дорогу гасяться. Це нормально для них абсолютно. Було й гірше. Таке ситуація, наступна, ти вже відповів на питання, чому? Тому, е Німеччина як вийшла вперед, так і піде назад найближчим часом, Скоріше за все, до кінця року. От. Тому, тому що фактично нічого не змінилося. Більше того, ріст економіки Японії зараз вищий, ніж е ріст е німецької економіки. Б зараз, був. зараз дата в процесі трошки зайдуть, але там проблема в тому, що е загальний е ринок капіталу в Японії зростає. От. Вони статистично просто зайшли в е меншу долар... якби якщо ми доларами е е за допомогою доларів. Опишемо е, японську німецьку економіку, то японська стала менше, тому що ЄНА просто девальвувалася трошечки. Короче більше ніж зараз є проблеми з німеччиною. Тому по факту в доларах, якби Німеччина підросла. Підросла, тому що трошки просіла в доларах безпосередньо Японія, але ЄНА ослабла, пішов експорт, економіка почала виживати. От і зараз ми побачимо зовсім навпаки. Короче, коли Японія, а може не Німеччину, це просто статистична ігра, і більше того в ній Німеччина зараз виглядає гірше. Mm -hmm. вони їх продив... а, да, да, по цим фундаментальним показникам гірше просто їм пощастило з курсом. Ну не просто, а тому що є загальне, ну в них євро, а це, з євро це загальноєвропейська валюта, євро, це бе в Європі. Там різні. от Італійська економіка, навпаки, зараз активно ну, при тобто, ну, різне, да, є, якби в Європа різностороння. Ну тому я би не це така новина, просто як статистичний прикол. Такий от але окремо, чому там японська економіка стагнує, чому німецька буде стагнувати зараз. У німців проблеми там з інноваційними розвитками є. Да? От ну допустимо, в Нім... Німеччина зараз теоретично, але знову таки вона і тут програє. Тут тут французи їх об... Об... Е, Німеччина могла б теоретично непогано бустануть зараз на оборонці, угу. от а вони суть. Ну, вони давно вони суть. Вони як ну блін, це дуже смішно по німеччині. Ні, взагалом вони молодці і молодці, ні, що та... розчехлилися, і дякуємо їм за підтримку. Але могли б, типа, ні, того, кого постійно, типа, не знаю, на кого постійно їздили, він хоча б фиркнув, Це теж хорошо. Ну, треба вже не фиркати, а не дати собі на, на своєму грибі кататися. Карочу, що треба більшу суб'єктність формувати. От, а німці цього не роблять. А французи роблять, тому французи, можливо, навіть бенефіти найбільше отримують на ВПК своє зараз. в по -по подальшому, через те, що вони проактивні. Максим. О, зараз італійці за французами будуть проактивними, тому що там теж є бажання і Великої Італії, але і Великої Італії через призму Великої Європи. Тобто там все синергійно, там немає. Ну не в плані, що вони хочуть когось окупувати, а в плані просто вплив і не в плані, нарушувати. що вони хочуть відійти від Да, від, uh -huh. Вони хочуть просто, щоб Європа була суб'єктною, сильною, а Італія розвивалася активно і мало від того. Теж великі плюси. Да? Тобто, е, тому, якщо Япон... Німеччина б включилась би включила, вилікувалася від, від цього всього свого е, підвішеного стану, от, а це корені дуже глибокі. Так? Це взагалі трагедія з німецьким народом. Тут, е, це, взагалі, дискусія про Першу досвіду війну і що далі відбувалося. От, і Це європейська трагедія, світова трагедія, але і німців трагедія, да? Трошки їх підламали. Да, та. Да. Ну і сказати про те, що німці там були всі завжди якісь там нацики. Такого не було. Там була дуже нормальна культура, бюргерська, вільн, свобода і інше. Да? Але так сталося, що вони програли цю. Імперіалістичну доволі війну мало зрозуміло для всіх, так навішали їм всього, чого їм можна. Веймарська республіка на популістах єлі-єлі витягувала, стягувала. Поки і тут проблема <свісно> навіть проблема в тому, що моя думка до речі, якщо може цю тему за, -за, -за, -за зачепили, чому нацизм сформувався, навіть не тому, що. Відчуття е, несправедливості і того, що навішали, да, це теж була. Ну, але все-таки співпраця з американцями там вже було трошки витягувало. І в принципі, вже і певні моменти скрізь пальці дивилися британці-французи і французи на Німеччину, тому що розуміли, що ну, перегнули паличку. Не так легітимно було навіть в питаннях культури цінностей того, що вони навішали на німців. Ем, Веймарська республіка, мені здається, могла би виплисти. Проблема в тому, що суспільство тоді. Перший раз зіштовхнулися світ з таким поняттям, як перегрівання економіки. Угу. Перегрілися американці просто, не зрозуміли, що не можна так перегріватися. Не зрозуміли, що треба робити далі, коли перегрілися. Лупанула депресія світова, і просто ці популісти отримали все в руки свої впало. Вони були готові. Не факт, що вони б утримали, якби так ми не перегріла світова економіка. О, далі буде кінціанство, далі буде монетаризм. Далі будуть інструменти економічні, які зможуть. Визначати цикли, як ми в цикли діємо, як підріст ми. Ростемо нормально, але не розігріваючись на НАТО під спад, ми підживлюємо економіку, щоб люди вірили в те, що завтра буде плюс. Ну все буде нормально. Ну ми не схопимося, ребята. Да, зараз буде криза, багато капіталу того, який був неправильно інвестований, зникне. Ми дамо можливість економіці себе оздоровити. Це теж природний процес. Він і в природі всюди є такий процес. Да? Коли те, що не працює, воно має померти. Да? Але разом з тим воно не має потягнути це як велику депресію за собою всього наші. Да? От, от цей і на жаль. Це німці дуже сильно підкосило. Ну а далі, звісно, розділення і таке переосмислення себе да, тому що справді на, нарубали дров дуже багато і. Е, от, зробили те, що не зробила, розробили московити, Да? От московити навіть і не паряться з тим. У них там завжди хто Путін, Сталін, да він нават. от, А вони не виноваті, да, то німці вони і так от національно визнали, да, що Гітлер Гітлером, але ми могли зупинити, ми його могли не дати. Ми, ну, і це, до речі, правильна позиція. Але всьому свій час да досить вже гратися справа в тому, що в принципі при Адонаурі ФРН вона доволі готова була воювати з комуністами. От, тобто в них було доволі все доволі базовано. То що вони останні роки. Себе зробили з десятиліття. це... Е... — Значи там, ще це історичні зв'язки з Росією. І не тільки. Вони, ж... вони всі, дивись, вони е... подумали, що світ все безпечно. Е... як Оцей. Там... Кінець історії. Кінець історії. Так, так, так. Розумієш, от всі вже угу. в кінці історії. Там, от. Е... А буде... кінця історії не існує. Завжди є. Цикли Знову ти такі слова використовуєш. дивись, щоб. А бач, минулого, може, це на щастя було. Ну дивись, це нормально, слава. Ставте лайк, якщо ви зрозуміли, до чого це була відсилка. Тому німцям би роздуплися, але гарно, що роздупляються французи. Ждем в подарки від цього Еммануелю лайк. да, тому що він справді молодець. Вот, э... слухай, от слухай, а ти, от сказав, знаєш, що ти сказав про вже потім розібралися з тим, як регулювати економіку, да. перегрівати і так далі. У мене є таке враження, що е, те, що відбувається зараз з економікою глобальною, ну і зокрема з американською, як флагманом. Це все таке враження, що е, тобто, я розумію, що ще, мабуть, може навіть за нашого життя станеться щось, коли прохлопають люди, які за цим слідкують. Ну як вони прохлопали кризу 2008 року, да ну, рвануло там, де не чекали. Да. От, хоча ніби всі бачили, але ніхто так. не помітив. Е, то зараз виглядає так, що все роблять. от як книжка пише, і воно працює. Ну в плані того, що от стався ковід, величезний так. раз налили грошей в економіку. Ну ми тоді всіх... говорили, вони перезалили оптимізм вони там, і і так далі. Вони тілість. Не треба було стільки заливати Треба можна було трошки. Вони менше, популісти да? Да. ну, популістичні моменти ну, вже були. От, ну, трошки перерили. Тому, ну, перерили. Трошки, тому зараз трошки ну, зараз боляче. ФРС, да, відновив ну вони зараз. Якраз в тому ти -то прикоду прикол, побайдуни прикручують що по Байдену, що на літо. На літо вийде вже в пік стабілізації, угу. попуститься з подорожанням цін, всього, і можна на цьому грати, що ми коротше, все відновили, ми такі круті. Такий там ZV... це відчуває, по Айтіше, ZV... де були yeah. суцільні скорочення, yeah. вже починає рости кількість вакансій. наприклад. E, всі компанії, я от там трохи знаю про, и, короче, ну, про великі компанії. Yeah. Вони, наприклад, вони, окрім того що там десь вимушено когось скоротили. Вони там намагаються шукати ресурси, щоб вкладати там в якесь нове R&D, mm -hmm. щоб, щоб вже після виходу з цього, щоб мати більше пропозицій ринку. Tá, tá, tá. Всі поводять себе адекватно. Я до того, а може це вже кінець економічної історії? Вже більше не буде криз, а просто буде більш швидке або менш швидке, швидкий зріст. А, знаєш, давай філософський момент. Пусть сказати більш швидке чи менш швидке від'ємне падіння. Філософський момент таке. Я... Трагедія і радість людини в тому, що людина на цій землі ніколи повністю не пізнає істину. Це неможливо. Але позитивна сторона в тому, що людина, якщо далі буде рухатися в цивілізованому такому напрямку, вона буде наближатися до істини. Це такий цікавий дисонанс, mm -hmm. але це факт. Так? Тому ми і маємо на озброєння індивідуально брати. Ми ніколи не знаємо, дорогі друзі, ми ніколи не знаємо повністю, як правильно все. Ми можемо знати трошки краще свого досвіду, ніж хтось інший, і це має працювати, да? але зациклюватися на цьому рівні не треба. Завжди ми можемо знати краще. Будь-чому так. І людство, рухаючись в технологічному, економічному, суспільному там розвитку, воно так чи інакше буде зіштовхуватися з новими обріями, з новими проблемами, і невідомо, звідки воно вилізе. Якийсь там вірус в медичній системі, якийсь казус економічний. Ми не знаємо. От. тому я би не був такий впевнений, що ми в економіці вже досягли. Ми точно. Те, що ми вже породили як людство моделі макроекономічних взаємодій, вже дає нам якийсь каркас. Так, тобто, вже чого не існує, бо його ж не було нафік. Видно, ну, воно все уявився, ну, і, ну, і, і навіть криза 2008 року не така болісна, та, як велика а якби депресія. вона була б без цього, вона була б така, як така, як депресія. Вона була вона б, вона б такою би стала. Тому я думаю, що на сьогодні, мені здається, не економічна є проблема, а на сьогодні є проблема справді геополітична. І так чи інакше, світ. знаєш, повторюється вся історія. Мало хто знає, що світ глобалізація, рівень глобалізації 13-го року, в якому році світ досягнув? Не говорив я тобі, ні. Може минулого разу. Якого як думаєш, дивись, в 14-му році почалась війна, uh -huh. світ був доволі глобалізований в кінці 19-го на початку 10-го століття. Uh -huh. От. В якому після, після Першої світової війни, коли світ досягнув такої ж кооперації рівня, як в кінці 19-го, на початку 20-го століття? Ти хочеш сказати, в 2000, На початку 2000-х? Ні, ну це ти вже занадто. Е, ні, ну, мабуть, після Другої світової, е, да, е, зараз подумаю. Ну, в 90-ті. Ні, в 70-ті роки. В 70 70-ті. Тобто Але навіть без вража... радянського союзу. Да, да, ні, ні без. Навіть без вражаючи. Я просто я чому сказав ті тому що я подумав, що щоб така кооперація була, треба був розпад Радянського Союзу. А Але чого ні, та советський Союз потім на, на єдиній голці на Нафтогазові сидів і смоктав ресурси з Ну якраз м -м, вліз туди угу. теж в 70-ті роки, якраз теж. Доєднався. Тому логіка твоя права тільки просто в тому, що Соєдський Союз він просто не людьми брав, був інтегрований. Да, да. ну, економічно... Так, ну з ресурсами своїм. Uh -huh. Тут так само був пік глобалізації, і зараз вона буде перекроюватися світ дуже сильно. От, ну до речі, багато аналітиків, ще на початку 2000-х за помітили, що це буде. Е буде знову таки західна система і інші, ті, які хочуть проти неї боротися. Чи вийде це в третю світову? Я не впевнений, це не є прогнозом там мір світової війни, але точно конфлікт, конфлікт буде. От і буде давай так. Ці системи проти протиборчі, вони будуть йти до своєї якоїсь самодостатності. Китай, зокрема. От, він захоче мати більш самодостатню систему. Автономну. Да. Але в нього багато є проблем. В нього капіталізація не така висока, він технологічно відстає, але все інше. Але він спробує. Угу. Того, що там багато Америці роз... про... простіше, бути автономним. А в Америці це, це породова країна, все. Америці просто це дорого стати автономною, але так, ну, це вони на 70% автономні. 70? Ну, мені здається, під 70% вони повністю автономні. Та вони навіть нафтогаз повністю. Ну, у них все автономне повністю. Вони щось 25 чи 30% відсотків своєї економіки. Вони Короче, єдина безпечна країна в світі. Це єдина країна, яка може собі реально дозволити ізоляціонізм. Угу. Вони можуть собі це дозволити. Тільки їм не вони, треба. Вони, вони стануть треба. вони стануть гірше жити, звісно. От е це, і. Якщо вони захочуть ратися в ізоляціонізм, вони запросять війну на свою територію рано чи пізно. Тому що як не вони будуть, взаємодіючи з вільними країнами формувати хоч би світову систему економіки і торгівлі, то якщо це зліз країни зроблять, то рано чи пізно вони припливуть знову до Америки. Це ж було, не це вже було. Я от буде ще раз. Коротше, от. Здасте там. Е <кій> на китайський регіон чи здасте Європу, і буде вам добрий день. От. Там більш безпеково. І, на жаль, це еліти розуміють багато які. а Є еліти, які розуміють, але готові маніпулювати на виборці і розказують сказки, що ми ну... Америка є. Да, тому <кій> Тому я що думаю, що ми ж почали про що? Про... Ми про Німеччину і Японію почали. От, Так, да, ну але загалом дивись, німець. Це тільки скучна розмова е, про Німеччину і Японію. Це, ну здавайте сказали, але це ж прикольні великі ринки. А давай поговоримо з точки зору перспективності для підприємців. Я от пам'ятаю, колись е, м, хтось з росіян говорив про те, що е, чи, чи зараз навіть що, типу, от вони там кажуть про те, що е, в Дубаї, ну там ж в них модно зараз переїжджати, і там коментар такий, а що ви туди приїжджаєте? Там економіка менше, ніж там в Росії. Ви їдете в Японію, там більше, ніж в Росії. Ну, бачиш. От, І в плані можливостей, от ми кажемо, що це два таких чувака, які біжать в марафон. А у нас там є якісь можливості якось з ними запартнеритись, інтегруватись. Ні, ну більш то ми можемо стати хорошим партнером. Знаєш, страх поляка, це. Це тісна кооперація економічної України, Німеччина да -да -да -да. <рес> <рес> <Вот>. <рес> <рес> навпаки, Німеччину треба затягувати, і більше того, дивись, в тому прикол, в тому, що проблема для країн Центрально-Східної Європи э, стагнація німецької економіки, в тому, що ж багато економік тримається на, тільки на автомобілі виробництва Німеччини. Розумієш, uh -huh. там ці заводи, вони прямо як такі каркасики який клею. Це весь реаль, реальний сектор економіки, розумієш? Що? Тому... Слухай, знаєш, от я коли був підлітком, у мене, коли там почалася якась географія і так далі, я в якийсь момент склав картинку світу, і вона була така: от є Америка прикольна, є Європа, у кожного свої сторони сильні. І, зокрема, я пам'ятаю, що я по виробникам такі, типа, ну от в Америці, там, наприклад, Софт. Компи, та, а в Європі, наприклад, мобільні телефони Nokia, або автомобілі. Та? Але якщо. І, і потім я живу життя, та? проходить 20 так. років. І виявляється, що американська компанія, дві американські компанії, маю на увазі Google і Apple, зіжрала е, всіх європейських виробників телефонів, причому по різним моделям. Так. Та? Google руками китайців і корейців, е, забезпечивши їх софтом, Apple, зрозуміло, як. Зараз. Е, Зараз е, маск з, на пару з цим е, китайським, е, не пам'ятаю, як його звати, е, ну є там свої автогіганти. Е, ну ясно, що йде перехід до електромобілів. Ну такий Лонгтерм. Напишіть в коментарях про те, що тільки у двигуна на бензині є душа. От. Теж, я, це скажу. Теж, я, я це тут скажу в ефірі, що є? двигуна на, на бензині є душа. Володіти. Я, я консервативна людина, я прийду лише в останній момент. Я не буду виступати проти, але. Це я... Це Просто на паркінгу немає розеточки. <неполінь> ну, не. І ну, автомобіледування так само їх можуть посунути. Ну, окей, їх не посунули японці. Своїй корейці, але зараз теж не так однозначно. Чи не може з'ясувати, що в якийсь момент їх ці там дорогі станки і оце все нікому не потрібно? Ні, буде потрібно, що Європа в тому це сильна, що сильна, що вони всі там від Голландії до Німеччини вони всі виробники потужні товарів категорії А, засобів виробництва. Угу. Сім зі сі, всі. Ну так ну, це все така махіна просто, вони точно будуть на плаву. От. Ну За них і це проблема ще головна біль Китаю, що вони е, не потужні виробники е, категорії. А ну, бо сейський союз сидів на е, е, Другої світової воєнних станках Німеччини, блін до 90-х років, поки не розвалився, до 91-го року. Багато ти розумієш було? Або з ГДР, тому що ГДР робило станки, всі потужні, класні, якісні станки. От, багато на заводах були Ендерівські, речі, а не совєтські. От, от. Тому айтішники, тобі... пишіть фреймворки і нові мови програмування. От, да, цей. Тому, як, е... Тому я думаю, з німеччини все буде окей, єдине що їх перетрусить хорошо. Це по-любому. От вони нікуди не дінуться. Перетрусить і економічно, і політично. Економічно, та ні, політично. От якраз тому про дай Боже, щоб. Щоб політично. Щоб політично все було більш-менш нормально. Да, Точно там вже є збільшення крайніх сил. Ну а їх політично, якщо перетрусить, це не буде якась альтернатива для Німеччини? Дивись, я просто думаю, що. Ти як бачу мапу зараз німецьку в принципі, якщо ми не беремо НДР, то здебільшого Німеччина вона доволі модерна, адекватна і, угу. і ну, там просто що, ну, альтернатива ніколи не зробить там вибори чи коаліцію без християнської демократичної партії. От ХДС. А ти кажеш так, не беремо НДР в плані того, що там, де побувала нога Совка, вже 100 років не чого ну, буде. Ні, ну Є факт, що всі ці ділінки і ХДС вони вилазять з, з НДР, де більшого. Да, Там є трошечки ділінки поменше, тому що альтернатива все ж таки знаходить якось виборця в ФРН. Є таке колишньому, да? От, ну, мається на увазі Західній Німеччині, воно все ФРН. От, е, але все ж таки мені здається, що там культура теж доволі розвинена. Просто мені, мені здається, що німці. Е, в чому проблема німецької економіки і взагалі європейської економіки? Вони занадто такі: знаєш. Мобільність капіталу дуже низька. Правил забагато. Оцих от якщо там навіть в Британії. 60 капіталу постійно оновлюється, йде двіжуха. То там Італія, Північна, Німеччина, Франція. Там 70-80% капіталів завжди в одних тих самих сім'ях. розумієш? Тобто воно все настільки там навіть до такого культурного це приходить. Да? Стоїть кав'ярня кав'ярня, чи ні магазинчик, де 300 років скуплялися його діди-прадіди, воно може бути вже не такий інноваційний, якісний, як щось відкрите поруч. Він все одно буде ходити. в ту, тому що Ми завжди туди ходили, розумієш? От. Ну, от це Мені здається, і треба міняти, і воно теж під тиском зовнішніх обставин рано чи пізно зміниться. А ну, і з вливанням мігрантів? Ну можливо, буде і така трансформація, але все одно там костяк німецький лишиться. От мені от чому подобається американська економіка? Вона дуже мобільна. Вона тут ну там всередині постійно все змінюється. Там постійно я кажу, там на навіть вище, ніж Британії, рівень оновлення капіталів. Там завжди хтось там піднімається новий. Mm -hmm. uh, і, і, да, є сім'ї, Форди, ще щось, але це, це меншість ніж те, що там заново народжується постійно. Nee, Дуже... так, там, е, е, ти, ти правий, там, Якщо подивитися, просто за нашого життя. От, подивитися просто Forbes. Forbes це не якби репрезентативне дослідження, це просто верхівка гори. Але там декілька разів помінялася. А в Німеччині стабільна. Ні, там просто сфери, там справа не в тому, що поміняли, що там от Баффет без Musk. а в плані компанії, нові і з любовні. Та SP 500 теж, глянеш теж там дуже все активно формується. Але разом з тим, Німеччина. Дуже капіталізована заможна країна, дуже освічена і технологічна. Тому я, для них кризис — це благо. Хай покризують трошки, це завжди корисно. Останнє питання на сьогодні: е, світоглядне. Е, я тебе про нього не попереджав навіть на, на рівні теми, і е, е, воно звучить так. Е, ти просто у тебе великий канал, ти mm. багато спілкуєшся з аудиторією, і ви щось зараз робите там, освітні продукти mm. і все таке. Мене інколи в коментарях, е, інколи, і досить давно е, дивує. Я розумію, що це банальне питання. Наскільки люди не розуміють, що таке підприємництво? Як це проявляється? Є оця штука, яку я багато разів повторював. Є такий сайт Йоба на ага. і такий айтішний. Ну, знаєш цей сайт чи ні? ні. Там, типу, всякі сплетні, анонімні. Зараз вони геть скотились в помийку, ну, тобто там якісь образи, якісь особисті речі ви виносять про індустрію. Ну, а колись вони там таке писали, де там на які от вони ввели в широкий обіг слово галєри mm -hmm. і, і так далі. Ну і вони там обговорюють, що от там. Значить, пагонщики тете. Але от якщо почитати це все, то там дуже часто претензії. Ну, інколи вони якісь про там умови праці чи щось таке. Ну якась критика компанії, mm -hmm. а інколи вона от така: типу: уявляєте, мені дали тисячу доларів, mm -hmm. давай так, дві тисячі доларів зарплати. А я тут там побачив якийсь рахунок, і виявляється, клієнт за мене платить чотири чи чотири з половиною. Ну, мабуть ж, компанія мала б втрачати гроші на своїх співробітниках, mm -hmm. а не, не заробляти. Або часто в якійсь комунікації, от, з, навіть в медіапросторі, та, Зараз mm -hmm. чимало ютуб каналів, і ці нові медіа, от, як твоє, mm -hmm. е, моє. Вони економічно вони не такі, як старі медіа, так та? вони можуть себе, наприклад, прогодувати і так, так далі. Е, там якісь наїзди, типу, ну ви ж там от це заробляєте, так. Е, або е, і, і якісь ну, незрозумілі очікування. Це з одного боку. Тобто, люди, якби кажуть, ми живемо в капіталістичному світі, це прикольно. Але місцями не розуміють, що ну, як це працює, і з іншого боку. От про ці ж там податки, і, і все таке люди кажуть, що треба мати ну там низькі податки, щоб бізнес розвивався, і, і вважають, що вони якби підприємці. Хоча насправді вони сидять на роботі, так. де роботодавець їм створює такий маленький соціалістичний світ, бо насправді. Як мені здається, можливо, ти з цим посперечаєшся, е, ну, життя підприємця воно взагалі-то ніфіга не легке. Це досить така одинока роль. У тебе купа проблем, купа навантаження і ніколи не буває спокійно. Е, і навіть е, от я дивлюсь, е, ну у, у мене мій бізнес, якщо так можна сказати, це от у Т2, та і він в якийсь момент почав це починалось як хобі, mm -hmm. і зараз він типу окуповується. Mm -hmm. Та і я таки інколи думаю, а що це? Я може навіть колись на цьому зможу заробляти. Mm -hmm. Але при цьому я бачу, що там щось виходить в плюс, і я такий, ні, це там треба відкласти, тому що ну, ну а раптом відео перестануть залітати, і так далі, так далі. І це ну стресовість вона ну не йде ніяке в порівняння з тим, що люди переживають на роботі. Коротше, шо у нас не так. Я багато говорив, але мені здається, що у суспільства бачення підприємництва і підприємців. Воно якесь неправильне. Що ти про це думаєш? Ну я думаю, що різне є бачення, і різне розуміння, але часто да можуть сказати, що от які обороти в компанії, а я от заробляю не так, як хочу заробляти. І такий же треба розуміти, що праця це теж є ринок праці, так чи інакше. Він має свої чинники теж росту, і це теж для підприємця, теж певний продукт, який він залучає безпосередньо в виробництво того чи іншого. Тому е, тут, якщо ти хочеш заробляти нормально, там працюй над своєю, не знаю, доданою вартостю і шукай себе на ринку ще краще, знаходь собі кращі інструменти, вимагаю, щоб, е, ну, це було актуально до війни, повномасштабної, де е, буде після, але, наприклад, дуже бустанув ринок праці в Україні, він бустанувся. Безпосередньо відкриттям ринку європейського, тому що почали підтягуватися ті зарплати, які там знаходяться. Так, оце реальні інструменти. Тобто, чим вища конкуренція, дивись, чим вища капіталізація компанії, конкуренція між компаніями, тим більше треба можливостей, зокрема, праця можливостей і якісного кваліфікованого працівника. І тим і чим більше в нього можливості знайти іншу компанію в цій конкуренції, тим більше він вартує. Тим більше він коштує його праця, зокрема за годину. От і це те, що справді працює. А якщо ми будемо говорити про те, давайте я буду діяти не природніми ринковими там, методами, що я не буду там, як громадянин, вимагати немонополізованої, конкурованої прозорої економіки, я просто буду бігати за підприємцем з Кувалда і розказувати йому там чи з чимось, і розказувати йому, скільки він має мені ділитися. Це рано чи пізно повернеться в те, що ми повернулися в 17-му точніше, нас повернули, бо ми не ми обирали комуністів. Це була окупація 1917 році, так але будь-які ідеї всіх уравнять чи потягнуть назад. Це ну бредові ідеї. А якщо ми перед пере, повертаємося до бізнесменів, да, бізнесмени так чи інакше, отримуючи прибуток, вимушені його реінвестувати і рости далі. Тим самим вони збільшують свої компанії, можливості для працівників і не тільки. І чим більше цих бізнесменів росте, ж тим більше зростає сама економіка, збільшуються можливості до нових гаваней і нових робочих місць бізнесів і всім стає добре. Справа в тому, що тут, до речі, дуже важливо ще такий момент, аби в суспільстві справді нормально розвивалася культура, і безпосередньо сам підприємець, який отримав до грошей. От скільки тут треба людині? От отримала от, зробила бізнес на мільярд доларів. Допустимо, у неї стільки грошей, ну, то оскільки умовному по Порошніку, треба грошей, щоб е, цей щоб ну то він має там будинок. Великий, але де я, я цікавився цим питанням. Основна... У мене у мене є відповідь. Кажуть, кажуть, що якщо не будувати свою флотилію, яхта, то одній людині більше 200 мільйонів дуже важко за життя витратити. Ну от е, куди він зараз витрачає гроші? Зокрема, сам попорошнюк. Ну, В нього навряд чи є 200 мільйонів. Так, у нього вже компанія в. Ні, ну, в капіталізації, ти думаєш, а як би ти оцінив капіталізацію нової пошти? Та ні, ну, я... Скільки? Хоча там, там там... Оборот, там оборот, здається, щось 4 мільярди е е гривень. ось. Чи прибуток? Я не дію. Прибуток. Прибуток. Да, про... да, там да, оборот 30. 30, да, А прибуток 4. Ну, от вже в мільярд доларів обороту тільки в рік. Да? А, я ну так, да, мультиплікатор можна... має да. бути ну, навіть з дисконтами. А слухай, так це майже. У нас є мільярди Ні, ну да, ну як би ну там декілька власників, але сама суть. Ні, компанія єдинорог. — але ну, що компанія. куди він основний свої зараз гроші, за які заробляє, кидає. Він починає розвиватися, він всередині країни розвиває далі послуги і починає рости на Європу. Uh -huh. Він починає розбільшувати сам національний капітал, як я вище. Тобто є просто правило про те, що індивідуальні інвестиції, точніше, не державні, а приватні, вони більш ефективні. І отримуючи ці гроші, людина справді воно так працює, що він вже стає навіть не він стає навіть не той, хто блюстить свої капітали. Він, по суті, зростає і зрощує національні капітали. Від чого і країні теж всім вигідно. Це корисно для всіх. От, пробиваючи додаткові ринки. Твої внутрішні компанії зростають, значить, він в основному буде брати знову таки на ці позиції, не тільки іноземців, але й українців знову таки І, no, і а, да -да. але ж знову таки, от якби тільки через те, що е, він це робить, це ж не значить, що він абсолютно в усьому правий і ні. ні я кажу, що... я, я кажу а. логіку. Uh -huh. Логіку, що е, підприємець, який заробляє гроші, він е, потім починає їх активно інвестовувати, щоб розбудовувати систему. І тим більше тут у нас то питання, яке у нас малі зарплати. Чи те, що у нас малокапіталізована економіка? А хто як не підприємці, може її ну, збільшити з капіту... а, і інвестори, а це теж підприємці або вітчизняні підприємці зможуть зробити її насиченішою капіталом? Да, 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 да даючи можливість людям, і звісно, тут підключається і індивідуальне накопичування, тому що люди мають ну, такі бути носіями капіталів, формувати свої капітали і на старість, і на на, на, на багато чого. Звісно, це вже про економічну активність, як явище, але так чи чинашої умовиці, там де люди починають активно працювати, він, воно формується або зокрема бізнесами, або звісно, там якоюсь індивідуальною самозайнятою діяльністю. Але Ем, в ці умови, ця економіка розширюється і капіталізація з допомогою саме підприємницької ініціативи. Якщо ми будемо бігати за під... Якщо ми логіку речей перевернемо, ще раз я кажу, якщо ми її перевернемо не з конкуренції на заробітну плату, uh -huh. а на то, скільки там будемо бігати за підприємство, скільки він справедливий, несправедливий, ми і економіці розвиватися конкурентно не дамо, щоб вона роздувалася гарненько, так розросталася, роз... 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 і зарплати більше не отримаємо. Тобто ми переходимо на рівні, але ж важливі умови для того, щоб це було от як ти кажеш, роздувалося і розвивалося. Ну так важливі умови, щоб правила були однакові для всіх. Ну звісно, ні, ну це вже А коли хтось каже: я свою компанію наріжу там чи ще щось, то це ж вже нерівні не рівні умови. Ні, дивись, нерівні умови в першу чергу породжуються через е, доступ до, е, до держави і до політичних рішень. Коли антимонопольний mm -hmm. комітет не бачить, що в тебе є монополія, коли політики не бачать, що в тебе є рента, Тут то тоді в першу чергу умови фігові формуються. Зокрема, звісно, викривленням самої конкуренції, коли ти даєш демпінгований товар, тому що ти тягнеш ем, частину своїх е, там т, е, устаткування, тяг, тягнеш без сплатення там по Да? Ти ти, ну, людина, яка офіційно купляє в Україні, вона програє тобі. Це теж не викривля, погоджується, може викривляти конкуренцію, так і є. Але найгірше викривляє, тому що в цьому випадку, хоч би є можливість бізнес, якщо не є ось цього викривлення і політика формується нормальним. Чином через активність громадян нормальний білий бізнес може сигналізувати. Друзі, дивіться, у нас тут короче, 30% ринку це чуваки, які взагалі не в правому полі знаходяться. Давайте шукати варіанти, що ну, як ми будемо далі співпрацювати з зимоді. І тоді знаходиться рішення. Да? А якщо в тебе місцевого, обласного і національного рівня депутати виходять з цих груп, які генерують рентний капітал, да? і вони угу. кажуть, що ми рішати її не будемо, тому що ми з цього кормімося. Да? Отут вже існує найбільша проблема. Так? І вона в першу чергу і виходить. Якісних інституцій і того, що е, і, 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 із роздутих повноважень самої держави, там, де треба їх зменшувати, там треба зменшувати, з, там, де вони потрібні, і ти не зменшиш, тому що там треба ці повноваження держави, вони мають бути максимально якісні і безусовою. Але якщо ми перейдемо знову таки, дивись, е, я би сказав би так, що е, ми маємо вимагати якісних, зрозумілих умов. Накопичення капіталю, зокрема, і підприємцям. Якщо підприємець створив ідею, е, знайшов клієнтів, організував процес і вийшов на ринок і каже: Я готовий платити стільки, і ти погодився на стільки, це справедливо. Нам, як громадянам, чи мають право підприємці, давай так не візьмемо це. Це були не під чи були умови тоді, коли е, сам генеруючий капітали клас. Ем, е, він обмежував людину в конкуренції і протягом підняття заробітної плати. Ну пустимо, це були. Пани, да, які хотіли тримати кріпосницький стан да, оце крінж. Та оце якби ну оце, тут. Вже ми в ролі не тут. Ми вже виступаємо в ролі не підприємців і е, працівників. Ми тут виступаємо в ролі громадян, які доволі вона інклюзивна. Ця ролі солідарна. Да, і ми кажемо, а таких умов не має бути в нашій нації. Що це за кріпаство? Що це за відбувається? Да? То от, от, от за це ми, як громадяни, всі маємо Ці вади, коли немає інклюзивності і свободи. І руху і капіталів людини. Да? Ну ми кажемо, зараз ми, я там зараз руху людини, це зараз де війна, там, да? це, це, це така річ повномасштабна. От, але все одно в цих всередині країни в цих умовах теж можна все ж таки тримати умови робити краще. Вона навіть в таких важ, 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 важких контекст. От, тому е, я Слухай, от якщо говорити про державу, от оця рада підприємництва, яка незрозуміло. Як виникла і по якому принципу зібрана. Ну, це ж не прорівний доступ підприємців. Так, е, да, але я ще скажу. О, про цього атівця, який розказує, що в нього гроші, а він ящик Пандора відкриває, коли розказує, що йому справедливо гроші платять. А сидить інший працівник з іншої галузі і скаже: А чи не жирно тобі, отримує 3 тисячі доларів зарплати, дорогой мій? Коли ага. я отримую середню, тут. Скільки? 400 чимось доларів у нас знову впало. Ну, по віктивних Молдова вийшла на 600 чимось, і ми вийшли б на 600 середню зарплату. А я получаю 300 доларів зарплати. Це справедливо? А давай тобі влупимо, дорогий Податок в 50-60%. Що, як, як він заспіває? Як він заспіває цей айтішник, який розказує, що йому там не доплачують? Угу. Ну, давайте вже давайте вже всіх гасить за справедливість. Да? куди ми взагалі з такою логікою скотимося? Ну там, до речі, я так подумав, що я так подав трошки гіперболізовано. Е, Там зазвичай це історії про те, що я ледь джун, а мене тут продали як мідла, і от отримують за мене аж ось стільки, А я насправді і оце вони погані, бо обманюють. Е, а я взагалі. Ну, так пік'яні з того мідла і заробляю більше грошей. Які, ну, Значить, це вже питання до. Якості самої компанії, якщо вона виходить на ринок і каже, що, ну не, не співставляє її кваліфікація з тим, що Ні, вона продає. насправді вона потім репутацію все і програє, так інакше. ну або не програє, або це її ноу хау. Як цим управляти. Ну, ну знаєш, допустим, там, це має. ж дуже хороші стоматологи, не роблять все руками. В них з'являються асистенти, якісь там і так далі, так далі. І ціни в зв'язку з цим не знижують. О, у нас на сьогодні ж як часто інстаграмна логіка влади і у ріполітичних Якщо ти там розкручений, в інстаграмі звізда тебе візьмуть на розмову. Мову, якщо не звізда не візьмуть, да у нас так. Ну поки що так формується на сьогодні представництво, як явище, все тому що ми дуже неорганізоване суспільство. Але нас, знову -таки, 20 років тому просто по знайомству брали. Ну так. а зараз уже по інстаграму ну, тут я твою логіку підтримую. Генезе. да я казав про те, що в судах дасть краще, і тут вже хорошо, але так чи інакше, ми проблема в іншому, що в 2014-2019 роках все ж таки почали брати організовані громадянські групи. І ми повернули знову до інстаграму, і оце е, якраз і ніфіга не Гінеза, я запонюю, це якраз все-таки е, е, трошки повернули не туди. От. Але насправді туди, тому що просто е, стала ще більш інклюзивна система. Да? Зайшло ще більше людей в процес. Так? Тобто е, люди, які не мислили політикою, вони через там Зеленського залізли масово всю політику, прийшли на дільниці, починаючи з того, що прийшли на uh -huh. дільниці, да? явка та яка була особливо молоді, велика, прийшли все ж таки в політику, да? так чи інакше. Тому маємо, що маємо, і таке організоване громадянське суспільство, і політичне. Ну це час, коли воно зі Політичне, дозрій. бачили, що обирало. <гум> От цей а так я ж кажу, що там немає, просто якщо ми відходимо від логіки речей і цей і не формуємо загальні умови до. Того, аби ми мали можливості, да, нормальні можливості працювати, заробляти, набувати капітал. Якщо ми не про це дбаємо, а дбаємо за конкретний випадок, що хтось підприємець заробив більше, ніж ми собі думаємо. Ми знаєш в рівне, рівне рабство будемо будувати. Воно не працює, ніколи працювати не буде. Це треба забувати ці історії. Ти або свою фірму давай колоти нормально, або є інші варіанти капіталізму, є такі компанії. Чи Valve, чи хто там, да, там Valve, да, вони uh -huh. там вроді би більш інклюзивні, вони ці гроші більш там розподіляють, начебто, але там якесь було дослідження, що там філа, що там... Ні, ні. там... <с. Ні, ну це платформа, це інший бізнес. Да -да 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 -да. от, цей. тому якби... Тобто зрозуміло, що там OLX продає більше, ніж Розетка, <с. а з кожної транзакції має менше, але це просто інша бізнес модель Ну, от власне. Тобто, ну, цей, тому якби нехай буде свобода і нехай будуть правові умови нормальні. І ніхто не має права. Домінувати іншими речами, ніж якісною mm -hmm. продукцією. Так? А це не домінування, це вже нормальна конкуренція. Тобто ніхто не має за допомогою посторонніх речей домінувати і це. І тоді все буде зростати. І підприємці, і капітали будуть зростати, і зарплати будуть рости, і все буде нормально. До речі, я, мабуть, не одразу зрозумів про Valve. Це не ти, мабуть, мав на увазі не про те, як вони загалом як платформа, Ах. а те, що у них там і досить високі зарплати да, Там, та, та, та. там і, і так далі. Ну а це якраз конкуренція за кадри. О. Тому що Valve інколи коли кличе розробників, люди свої бізнеси закривають і йдуть працювати ну, в Valve. навіть без покупки, без еквізішена, ну, без всього цього. Просто вони от таку модель вибрали для того, щоб бути конкурентними в залученні топ талантів. Ну і плюс і в них свої цінності. І вони їх розвивають, і все, і нехай рухаються прекрасно. Так. Дякую тобі за цю розмову. Ну, да, 에... Більш спокійно така, але мені здається, теж базована. 에... 에... Та пишіть, як вам чи варто третій запис робити. Так. 에... Підписуйтесь на 에... останній капіталіст, -канал. Та, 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 та. 에... якщо раптом ви ще ні. От, і на УТ2. І ще важливо: от якраз про бізнес говорили. Підтримуйте медіапроекти, які вам подобаються грошима. Буде якесь посилання. Ну, у мене є мої посилання так. на Patreon, баймі базу від монобанка і спонсорства Ютуба. А у останнього, останнього капіталіста. А ми Монобанк ще не, не, не відкрив. Не відкрив не. А я відкрив. Може, ми відкриємо. Теж. І що там ну, відсоток нижче. А, від... а, ні, ну, а процес, люди йдуть. <ривіт> люди йдуть. У мене 50 спонсорів, і ну, це менше, ніж на youtube спонсорстві але половина від Patreon. У мене на Патреоні Баймікофі по 100, там 50. І там ну, в них був дуже обмежена функціональність. І зараз вони додали там можливість пости писати. Ні, нічого, тоді теж будемо заходити. Але суть яка, що підтримуєте на медіа проєкт, чому це окрема взагалі розмова про український медіаринок. Він дотепер дуже такий складний, мало розвинений, і потроху. До речі, от тобі ще користь від того, що сформувався в цей IT-сектор, і Не тільки не тікай дійшники, але що вже є... звідки гроші це все зняли. Да, люди люди ресурси дають і вже. Да, тобто, який у нас раніше був, виключно вертикальна система. Да, є ось ці от корпорації ресурсні. Які мають свої там, футбольні клуби, медійні проекти і все інше. По суті, інклюзивність нульова політична. Вони там сім-п'ять людей рішають за всю країну. Да? От а зараз, нарешті, рішає суспільство, але суспільство має мати інструменти для того, щоб краще усвідомлювати і рішати далі. І це і організовані політично-громадські групи, і медіа організовані, теж які фінансуються безпосередньо суспільством mm -hmm. знизу. От. Це дуже важливо. І зараз з медіа ще такий важливий технологічний етап. <'ят> <кх> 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 Коли виробництво сильно здешевшало, і можна на цьому зламі, ну типу, оця розмова, записана в продакшеном там один плюс 1, +1 да. вона б коштувала карколомно дорого. Да. А, е, а ця розмова, там е, якщо вона набере кілька десятків тисяч переглядів, і ще може я, там рекламу продам в цей випуск, да. е, то вона окупиться. А продакшн 1 плюс 1, ну чи будь-якого телеканалу, вона б ніколи не покрила. І, і оце така цікава шпаринка. Мене ще здивувало, Це був була премія доу, і там одна з категорій була подкаст mm. чи там медіапроект проект, mm. якось так від айтівців. Там було там 70 людей подало. Тобто я 70 проєктів, Ясно, що це здебільшого якісь айтішні розмови і так далі, але тобто, в, на цьому ринку є 70 маленьких команд, подекуди з одного двох людей, які хочуть щось говорити. А. Це ж явно з цього щось виросте. Чи якісь освітні проекти, чи. А ще взагалі, щось. жаль, демократія ж формується на тому, що всі говорять. Це є, жовта преса в явище Франції, да, коли, е, чи бульварна преса, щось, коли. Рівень освіти почав більш інклюзивний бути в 19 столітті у Франції. Uh -huh. І там чи не кожна кухарка, яка. Да, ну Це образ, да? кухарка, я нормально можу бути кухаркою. за професією кухар, чи кухарка, і бути освіченою людиною. Зараз, ну, як тоді, да? так. Да. І це. І, е, вони там роздумували, наскільки там Наполеон Третій правильно формує його політичну цілу, і це все в цих газетках, Так ну все так дуже примітивно, все вже брідово, все абсолютно неякісно, неосвічено, Але найважливіше, що люди говорили, розумієш? І це важливо. От і чим більше будуть інструментів, через які вони можуть говорити, тим буде краще. От, тому що у нас занадто у нас е, за не розвинене це суспільно-політичне і медійне поле. І е, е, чим більше, звісно, будете підтримувати медійні проекти, <кх1> тим і в цьому напрямку е, буде краще. Тим самим і ми до свого розвитку вищого. Швидше підійдемо, так, от якось так, і ми. Ой, я придумав. Е, ми прямо поставимо посилання не просто на ваш канал, а одразу на спонсорство. На якийсь Патреон, чи, чи ну, що, давай, що там у робить? Якщо ти вже вирішив, Це. Так, Ну, давайте, драй... Якщо вам сподобалось, ви додивились досюди, то я ви спочатку донат, донатити на оте 2 а потім вже потім да, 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 вже кидаєте нам щось. От якщо ви бажаєте цього. Так. Е, а якщо ви вже підтримуєте, то напишіть про це в коментарях, і чому так. ви це робите? Або якщо ви не підтримуєте, вже теж пишіть. скажіть, А я от підтримував і ні, бо, бо. бо крапка. Ви хвось грбані ліваки. Або гребані праваки. Тобто. праваки да. так. <рек> да, да, да. Вообще ви, ви не ліваки, не праваки. абза риба, не м'ясо вже тепер. Фу, да. ну хоч продалось. Хоть... Да. <рек> Стухли там, Вот. <немає. рек> здулись. Все. Всім пока.